A few moments later. One million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. A few moments later. Почалося. Вітаночки усім, вітаночки на АЕС. Дякую за дякую за підтримку. Бачите. Вітаночки усього снайпер. Ось, дякую, що нагадав, я забрав якраз. Дякую. Пробаю вітаночки. Ну, між іншим, уже 3 частки ми у демку гулялися, коли після гэтага Summer Game Fest у мінулым годзе. Там, тады былі дэмкі прадстаўлены гульняў, і трошки пабегалі ў трэцюю частку. Ну, не тое, каб щось было зразумела. Так, танчки гулец, это бачыць. Фоксі. Я думаў, ты там яшчэ ў рынга вісаеш. Дачакаліся. Так, дзякую за пачуху паінаюсь. Мяу. Так. Зараз. Так, ну, учора мы скончылі галоўны сюжэт асноўны, но за нейкай такой, ну, не заўсёды не тое, каб традыцыі, але щось у нас такая тэндэнцыя праходзіць гульні першым разом на паганы канчатак. Ну, не тое, каб паганы, ну, не вельмі добры мы прайшлі учора. Ну, я пакінуў захоўванне на тым моманце з выбарам. Ось, учора якраз таки зрабілі на новую той выбар, і ад таго моманту дапройдзем гульню ўжо на іншы канчатак. Ну, выбар маецца на ўвазе, каму даць сыраватку. Гэта альбо Зоі, альбо Мія. Ось. На той канчатак, на які мы прайшлі, мы аддалі Зоі, ну, а Мія загінула. І Зоя загінула. І ў выніку толькі гэты самы, як яго, Ітан застаўся жывы. Ось. Ну, таму ось просто пойдзем ад моманту, ўжо абралі Мію, пойдзем ад моманту, калі яна чаму там падарожнічае. Так, што пусціў? Или на рекламы? Давай. Я ведаю, що за реклама буде. Вітаночки Золонарич. Ну, Золонарич так само. Органічно. Бедный Рейнич, ну что вы его подмовили? Ну, не вы, а ты, кто домой. Так. Ладно, пока запускаю гульню. Так, ты теперь шукає. Так, ще пляшку одразу. Та я ведаю, що замовлення. Я ще кажу, що ти хто замовив. Так, гульня. Ага, я навожу заходи, включено, чудово нам. Мне подобається гэты эмбієнт. Кайфовые такие. Ладно, треба отключать.
Напруженість. Боже, спокійний. Зараз запускав, у мяне ўсё ж таки была спакуса пачаць з самага пачатку, пашлі па гэтаму маёнтку, паўцякаць ад дзеда, змагацца на ім на бензапіле. Ну ладно, у нас яшчэ дадаткі будуць. Напэўна, там таксама будзем будынкам члендаць. Так. Ну добра, ідзем за мійку зноў. Ось, толькі ўдзерліся ў гэты човен, адразу забег у пакойчык, захаваўся і адразу атрымаў пісталет, а я ўвесь час гэты бегаў, пакутаваў, не ведаў, што пісталет-то вось быў побач. Ну, праблема ў тым, што набою-то на 2 стрэлы. А, Рынгіч ужо заліў? Ужо? Так чакай, ён усё ж таки ўсё запісаў, я зразумеў. То бок проста звесці быў. Я паглядзеў на тое, у якой праграме ён гэта робіць. Капец. Праграма нейкай халеры, бо той прэм'ер, на мой погляд, у разы зручней. Ну, мабыць, я звыклы просто. Так, ну, лайк я пацесну, ну, каментары я нікуды не пакідаю. Так, давай я яшчэ замацую паведамленнічка. Тамака пан Рынга пераагучыў гэты, пераспяваў опенінг. Як гэта завецца, халера? Такійскі гуль? Я просто я не тямлю за аніме. Ось, но тамака раз'ёб. Ось, Рынга ўжо заліў на ютубчык, тут тамака спасылачка, можна націснуць лайк, о, падабайку, боже, лайк. Каментарчик и так далее. Ну вот я оценил. Это разъёб, так. Так. Что мы тут таки маем на гэтым паверсе? Вітанушки, Олег. Як маеш? Ну так. Не, ну тут таки між іншым жоднага зомбара нема. Усё ідзе цвіль. Кшталту гэтага Last of Us. Боже, я амаль адразу прыгадаў назву. Яна ж у мяне ў галаве ніколі не трымалася. Што ў мяне з памяццю? Гэта нейкі жах. Імёны і так далей. Не, ну, адзінае, што зоравыя выявы добра у памяць трымаюцца. Назвы, імёны... Так. Тут так два спрытных цивилевика шлендаць. І у пакоі з асцеражальнікам яшчэ звычайныя. Дык я ж казаў, я яшчэ нават замацую. Ну, там за таймером на 20 хвілін. Чупакабра-любитель. Ну, так, Чупакабра тут купляє. З міцелію. Зомби міцелін. Як гэта называть? Так, гэта халера зараз з'явіцца, але я подозрю, што только здесь былі набоі, я дакладна не ўпэўнены. Хімрыдна. А я не маю пороху. Пэўно. Я б іх мог адразу перастраляць усіх. Здорово. Не мам. Так, давай, бери худший. Идем отсюда. Набыл, на жаль, не маем. Научились бы яны яшчэ дзверы зачыняць, што Ітан, што Мія у адной валоўні народжаная. Што яны такія?
Так, ну, гэтыя лісты мы ўсе ўжо чыталі. Набойчыкі. Або порох. Дайце. Дайце мне штось. Я б кагось прыстрэліў. Баявы каточак. А, вунь, бачу. Ты нема за що. Підтримайте творчество. З посилочкою. Гарячатку. Хто я ще не підтримав. Так, кольки у меня? 9, 10. Набойчика. Ну, гэтага не хопіць. А нажу-то я не маю. Разумею. Их стимуляторы. А где я нож атрымаў? В покоях з Андреа? Ой, не Андреа. С кем яна там падарожнічала? Ой. Вось гэтыя імёны. Ну щось на А я неяк гэтага хлопца звар. Ладно, гэтыя пачвары пакуль няхай пажывуць. Через тое, што ў мяне мала набояў. А потым мы сюда вернемся. Мы там якась гары яшчэ пачарнка будзе. І що чакае? Це ж холера така, а? А ну, паузи отсюль. Паузи отсюль, кажу. Ні. Та тамака спрытная цвіль. Хуткая і даволі балюча б'е. Ну, прийдеться на її набої марно. Як спекотно. Такое. Что градусов на улице? Что, отопление додали, ти что? Дякую, прибай. Такая курва. Ну ладно. Минус 2 набоя. Вось гэтая халера чакала. На хутка перасовываю і балючы скотч. Ну тады на гэтым паверсе мінус 2 цвілі. Ой, 2 цвілі засталося. Так, а нам зараз на 3-й паверх. Другі заблокованы. На 4-й мосток где у нас? А, на 4-й. Контрол-рум мы туди соскопаем. Тут так и заблоковано у нас мусит быть на 3-м. Не? Не, на 4-м заблоковано. Но мы неяк на мосток трапим. А, праз ліфт, певно. Мы вернули синглу. А, зараз споміну у нас.
Ну, здорово, дівча. Ага. Why? Гляди, ти що? Навіщо? Ти маєш пригадати, щоб ми були родиною. Щось тобі шпия вялізне, дівчо. Ну як дівчо, бабка. Мія Вінтерс. Стварний об'єкт 001. Ой. Alan, you're getting Алане, worse. тобі гірше. Алан я. Мабуть, вона заразила мене під час нападу. Too far. Все одно мене вже не зарадиш. Мене. But it serves me right. Але так мені і треба. Вона ж через мене втекла. She got out. Yeah, Так, через тебе. but that doesn't mean I'm Це не означає, що кину тебе вмирати. She didn't attack. На тебе вона не напала? It's part of her І не дає імпритний протокол. Не вірю, що все це насправді. immunity. Here. На, тут її тканинне взірце. Has her tissue samples. You find her. Знайди її. І виправ становище. Okay, Evie, where are you? Здравствуй, де ти? Так. Я ось тільки... Мі-мі-мі-мі. Я ось тільки... Не разумею все ж таки... Менавіта гэты эпизод з лікам того, что Эвелин у нас все ж таки старая бабка ў калясы. Як яна тут така уцякла, ну, тое, што экіпаж бачыў сямейную пару з дзяўчом, прыпускае, што яна просто насылала галюцынацыі ўсім. Але я чакаю, экіпаж ж не заражаны яшчэ быў. Не, ну нейкая халера з лунары. Щось тут не збягаецца, вось менавіта на гэтым самым моманце. Хіба што яна была дзяўчом і хутка стала старой. Гэта Эвелин. Праз некалькі гадоў. Не паразумела. Так, гэта мы учора чыталі, я ўжо не буду. Так, маем нож. Ой. She's close. Менавіта тут така штось не збягаецца у нас. Мяняецца. Дзіўна неяк. По караблю тут така сходамі уцякала неяк, ці што, ці яна просто прымарамі ганяла Мію. Зноў ж такі экіпаж на самым пачатку яшчэ не быў заражаны, калі прыймалі якасць пасажыраў Мію і сямейную пару так званую. Ты ж каб яны бачылі галюцынацыі, павінна, каб яны былі заражаныя ўсе. Каб яны былі заражаныя, яны б ужо хутка памёрлі. Альбо пераўтварыліся. Щось не тое. Мо недаробка з баку сцэнарыстаў распрацоўшчыкаў. Мож щось іншае. Не. Так, нам лутать... не. Хіба што... В гэтым пакоечку... гэта ў рэчаіснасці ў гэтым пакоечку лутаць. Ладно. Не быў успамінак. Прыбяры ты гэты гадзіннік, і так ведаю, дзе яна.
She's vomiting. Вона блює. Damn. I'll have Так, to треба reset. перезапустити. Як справи? She's vomiting. Вона блює. Видіління набагато перевищують її вагу. Прекрасно. Якщо це триватиме, матиме цілу купу її потворних друзів. Гаразд, треба знайти її чим скоріше. Становище стає некерованим. Agreed. Зрозуміло. Танки, хвась. Ти бачиш, як все маєш. Но вчора вирішили все ж таки не перепроходить, капчай пайсці ў дадаткі. Мяне наогул умаўлялі просто ўключыць відэа з іншым канчаткам, но я вырашыў хаця бы тое самае, просто адскокнуць пазахоўваць. А не ісці на наступную складанасць. Але я пайшоў, мабыць, спачатку. Ладно. Чаму я вырашыў усё ж такі адмовіцца ад відэа, бо менавіта якраз такі момант на чаўне гэтым, а ён жа ж будзе адрознівацца. Ну, іншыя падзеі ўжо будуць іншыя. Наступная складанасць адрозніваецца сюжэтам? Ці проста геймплейна? Монстры складаний. А чым? Прадметамі квеставымі? То бок умоўна ўсё ж такі праходжанне будзе адрознівацца через тое, што пустая рэч кудысь у іншае месца змясцяцца, кудысь у іншае месца трэба будзе дастацца, каб штосьці прайсці. Гэта на мяне. Фокуса. Чат. Што мяркуеце? Мабыць, на новую лепей пачнем. З пакутамі. Так, злонарыж, да. Я спачатку прачытаў ну, по-украінску ж гэтае самае, думаю, сэнсе не трэба, а потым дайшло, што я Фоксі супраць. Пакуль два за, Фоксі супраць. Ну, я хаваю Фоксі, ўсё ж такі Міхась кажа, што неяк па-іншаму будзе праходзіць. Таму варта. Я па задавальненні пабегу зноўку па гэтаму будынку. Ну, а що Лукас? Лукас же ж ён, дарэчы, вось незразумела як. Не памятаю ніякіх нататак наконт гэтага. Ён же ж непадкантрольны гэтай Эвелін. Чамусьці нейкім чынам я пазбег яе ўплыву. Хава. Ё-моё, микрофон не утекай от мяне. Пынись. Куды? Что такое? Чему ты не фиксуешься? Это трасса. Не на гэтай вышыне. Ладно, пойдзе. Гному Чомскі ратаваць? Ты пайшоў у Left 4 Dead? Так, ну карацей, пакуль два за... у других... Всё, дайшло. Ну, добра, пойшоў. А я думаю, ты уже прайшоў. З локалізацыяй. То ж магільшчык праходзіць. Я уже заблытый.
То зразумела. А, сёння пройдзеш. Добра, добра. Поспехаў. Фокс, ты вельмі супраць гэтага самага гульні ад пачатку? Сэнс. Ну, щось будзе адрознівацца, зноўку паўцякаць ад дзеда. Штось, мабыць, знойдзем таго, што раней не знаходзілі. Мені ж страждати. Ладно, давайте ўсё ж таки апытанку зладжу. Ага. Адзін супраць аднаго. І ў выніку каточак сядзі і вырашай сам. Ме. Ладно, ліха з ім, хадзем далей, усё. Вырашай лёс. Мне толькі праз блок праходзіцца. Я патрулю таксама не карыстаўся. Ага. Бойкі складання ўсё роўна будуць, вядома. Ладно, ліха з ім. Не буду ўжо расцягваць. Ну так, я і падумаў, што 8-я частка, а потым уже штосьці іншае трэба будзе пачынаць. Я думаю, наконт Алана Вейку. Але то недакладна. Трэч, трэба сёння будзе паглянуць, мабыць, нават падчас стрыму. Мне цікава, якім коштам будзе Беларусі гэтай Інзоі. Ён у рэліз выйдзе гэтай Інзоі праз 5 гадзін. Мяне 21 не пачынаеш, што такое 21? Назва дадатку такая? Закрыся пагуляй. Ну, карацей, просто скажы, што пачынаць. До рэчы, сёння выпадкова пабачыла мікрафон, які хацела купіць на знижцы, цяпер тут даже задумалась. Што за мікрафон? Назву не ведаеш? Зразумела. Так, зараз пачарнука да нас. Катор. А можна дакладней назву ўсё ж такі? Бо Катор гэта будзе гэта самае. Распрацоўца. Ой. О. Куточки, танчики. Дякую за рейд. Танчики рейдерам. Як ці маєте? Як у вас маляванки атрымліваюцца прайшлі? Чаму цікавенькага? Як маемся? Добра. Ходзім у жахі, гуляемся. Ну, мы перапраходзім гульню на іншы канчатак. Ну як? Ад моманту з выбарам. Сядзеў, вырашаў усё ж такі, мабыць, пачаць на новую, на складанасці павышэй, але мяне адмовілі. Ад гэтай ідэі, таму сёння дзесь за гадзінкі 3-4 дабяжым да іншага канчатку, ну, умоўна, іншага, і будзем праходзіць дадаткі. Ну, гульня цудоўная. Падызайнілі.
Зрозумів. Цудоўненька. Тамака я бачыў нейкае абнаўленне, дарэчы, да Верайзінгу выйшла. Нейкі новы рэгіён дадалі. І што? Што сёння тамак далей яшчэ плануюць? Так, Хатор. Што такое? 2000 гривень. Это колькі? Ой. Математика і каточок. Зараз. 150 рублёў. Ну, мой даражэй, конечно, знаеш. Чакай, а ён яшчэ што? Адразу ідзе з пантографам. Забыўся. Поп-фильтром. Ну так, пантографом, поп-фильтром. Так. 60 белого. Диодные. Ён будзе ва ўсіх накірунках захапляць гук. Unidirectional. У мяне абіраюцца рэжымы, у якім ён будзе захапляць гук. Альбо навокал, альбо з дзвюх бакоў папераду пазаду, альбо толькі папераду. Альбо пашырэй дугой. Ну, все ж таки тое, што пантограф і адразу поп-фільтр, гэта вельмі зручна. Бо я пантограф набываў яшчэ за колькі, за 30-40? Не. 110 рублёў, боже, зараз я пераганю. З другого боку, у нас курс зараз змяніўся. Меншусь. 25-30 доляраў дзесь я гэты самы за пантограф аддаваў. Норм гук. Не, ну ў любым выпадку ён будзе лепей, вядома, за тэлефон. Гэта 100%. А па-добраму, ну, да кожнага мікрафону трэба, канешне, яшчэ пазаймацца наладамі. Дасканалым варыянтам, канешне, будзе наляпіць які-небудзь гейт. Гэта тое, калі фільтр, які включае мікрафон пры дасягненні пэўнага ўзроўню шуму, бо фонавы шум будзе амаль, ну, у шмат якіх мікрафонаў. Фонавы шум, я гэта маю на ўвазе такое цішэнькае шыпенне на самым нізенькім ўзроўні чувальнасці. Ой, каб яго зразаць. Яшчэ які-небудзь эквалайзеры і так далей. Ну, з гэтым, канешне, гук гэта складаная халера, канешне, калі займаецца. Ну, альбо просто не маецца, уключыць як ёў, ўсё роўна будзе лепей гук. Это я ўжо, канешне, дакалупваюся. Уже калысь запущусь. О! Значит, я разумею. Разумеў. Не, гэта не я, гэта Унифоксі задумалася наконт набыцця на зніжках. Такі вон. Ну, калі браць вось адразу з пантографам по фільтрам, тады раю. Ну, гэта менавіта за выгадай. Але па-добраму выглядзе яшчэ, мабыць, водгукі. Я не ведаю за гэтыя хаторы. Ну, падаецца, я бачу у некаторых стрымераў падобныя. Ну, дык Фоксі даўно умаўляюць. Ёсць пачаць. Так. Так, а мы працягваем. Так, за рогом будзе. І позаду будзе. Позаду. За рогом. А, дорог. Дау! Да иди ты у пекла. У наш моток.
Що ти лёг? Чому ти зараз лёг, калі... Приграти. Набої тільки змарнаваў. Звук вмикати і вимикати одним натисканням. А ён таксама тапом з гары, крананнем з гары дакладней, адключаецца, як і подкаст мой. Ну гэта вельмі зручна. І подсветка адключаецца. Ну, злізалі, канешне, дызайн. Ну шо я не адбег-то? А яшчэ ж блакаваць можна. Так, усё, я щось пачаў сейв скаміць. Ладно, попіць. Попіць. Каточок, трымайся. Пачытай спачатку водгукі. І пажадана на розных пляцоўках, і яшчэ на замежных ангельскія каментары. Гляньте на аўтамабіль. Ну, так. Як яго каўбасіць. Ваш бренд. Зрозуміло. Раз. Нарешті. Ну, все ж таки почитай водгуки. Перед тим, як набивати все ж таки яку-небудь технічну халеру, в першу чергу треба читати водгуки. Потім може щось думати. Где кислоту знаходиться? Далее будет. Відгуки шикарні. Ага. Ну, тады знижка, гэта і ўсё. Нават калі не стрыміць якасны гук да якіх-небудзь капных гульняў. Гэта цудоўна. Я ж гэты мікрафон набываў яшчэ калі не стрыміў. Ну, канешне, былі такія думкі аб тым, мабыць, як-небудзь пачаць, но ўсё ж таки я яго выкарыстоўваў больш да капных гульняў. Ну, во. Ну, гэта ўжо ад Вокці залежыць, будзе стрыміць ці не. Угу. Добренько. Ну і зноў ж такі, пантограф яшчэ. Ну, поп-фільтр, канешне, ён не заўсёды патрэбны. Бо у квадкасце ён убудаваны, гэты поп-фільтр. Не тое, каб якасны, Не, ну даволі якасны насамрэч поп-фільтр, ён не патрабуе дадатковага. Я наадварот яшчэ больш дадаваў праз VST плюгіны, больш шыпучых божых нагукаў, як ён. Гэты фільтр фільтруе выбухныя гукі вось калі шмат паветра выдаецца ў мікрафон, вось ён гэтае паветра адбівае. Ну,
Ну, это больш такія выбухныя, нібыццам бы. Ну, гук, я кажу, гэта складаная халера. Я, калі наладжваў мікрафон, я больш спробай тыка, так кажучы, гэта ўсё рабіў. Пакуль не атрымаецца. І так, у агульных рысах штось там, разумеў? Быў. Так, а дзе мне нож узяць-то? Ладно. Так, ну і... Ай, пофігу. Мы ўсё роўна пойдзем усімі тымі дзвярыма. Выніку. Я ўжо ведаю. Нема сэнсу бегаць лутаманіць. Я разумею. Ну, можа тамака які-небудзь убудаваны, ну, не убудаваны соўт, а які-небудзь соўт, які можна будзе спампаваць, менавіта прызначаны да гэтага мікрафону. Якая-небудзь панеля кіравання, якая будзе маць пэўны набор функцый. Кодкаст такой халеры не мае. Ну, гэта ўжо зноў ж такі ад распрацоўшчыка залежыць. Будуць яны штось падобнае рабіць ці не. Калі VST плагіны, то ну, у сутнасці тамака усталёўваеш праграму, ну проста яшчэ знайсці гэтыя VST плагіны, пададаваць туды. Я зараз пакажу. Карацей, вось гэта такая халера ў мяне, Equalizer App. Сюды дадаеш DLL-кі з гэтымі фільтрамі. Ну, фільтры яшчэ знайдзі. Хутчэй за ўсё яны частка будзе платных якіх-небудзь. Щось такое. Ось, дадаеш у пэўным парадку, таму што спачатку табе, прыпусцім, трэба прыбраць шумы, потым апрацаваць эквалайзерам. Калі ты спачатку апрацуеш эквалайзерам, а потым прыбярэш шумы, ты прыбярэш не тое, што трэба, і гэтак далей. Ну, то бок трэба расставіць прыярытэт таго, як патрэбен будзе ісці гук. І паўзеш вось падобныя налады. Вось якую-нибудь такую халеру. А тут така, ведаеш, у чым справа яшчэ Фоксі? Характарыстыкі гуку у кожнага мікрафону розныя. Нават у аднолькавых мадэляў. Ну, не толькі, бо гэта залежыць не толькі ад саміх характарыстыкаў гуку, а яшчэ і да асяроддзя. То бок, які ў цябе звычайны фонавы шум, з якога матэрыялу ў цябе сцены і гэтак далей, як ён будзе адбівацца, як лунаць і ўсё гэта. Гэта дупа, карацей. Ну, я налякаў моцна, ну, можна з гэтым не маяцца. Гэта проста мае кацячыя дакалупванні, каб ўсё ж такі дасягнуць нейкай дасканаласці. Хутчэй за ўсё, проста са скрынкі ты ўключаеш, карыстуешся і не дзяўбеш сабе галаву. Некаторыя фонавыя шумы будуць, ну, гэта звычайная справа. У любым выпадку яно будзе лепей за, вядома, тэлефон, вядома, лепей за якую-нибудь гарнітуру, якая ідзе у навушніках. Ну, просто лепей за большасць звычайных мікрафонаў, таму што гэта ўжо мэтанакіраваная халера, якая менавіта ідзе ўжо да больш-менш якаснага гуку. Не-не-не. Олег, вось гэта гаўняная ідэя, будаваны мікрафон, то бок гарнітура гэта хутчэй за ўсё будзе значна горш. Ну, не хутчэй за ўсё, а дакладна.
Яны могуць быць ціхенькія, у мяне на маіх навушніках я шукаў менавіта за характарыстыкамі больш-менш адэкватнага мікрафону. Ну, мікрафон нарм, але ў выніку зламаўся механізм, які я ўключаю. Праграма файна, але з маімі філіпсамі ён чамусь зламалася, дадавала надзвычайна шмат хрыпу. Лазер падабаўся, давялося прадаць. Дык а што прадаваць? Праграму прадаць? Ці філіпсы прадаць? І філіпсы, што маеш на ўвазе? Менавіта навушнікі? Ну, тамака так, яна можа і ўваходзячы гук апрацоўваць, праганяць прызвоістыя фільтры. А наконт чаму зламаўся гук, ну хв. Ну, па-першае, ўсё ж такі, як казаў, вось парадак. Мабыць, не тым парадкам рассталяваў гэтыя OST плюгіны, і спачатку щось не тое, ну, за логікай працэсу щось не тое было. Бок шумадаў дзесьці там напрыканцы замест таго, каб ён спачатку быў. Ну, які шумадаў, гейт. Щось такое. Ну дык пад навушнікі. Ну, я вось на ўваходзячы гук наогул не дадаю ніякіх плюгінаў, бо у мяне і так аўдыёкартка асобная ідзе, яна файны гук выдае. Гэта не трэба. Ну, і яшчэ ўсё ж такі, вядома, можа залежыць ад саміх плюгінаў, бо плюгінаў-то VST іх купа. Ну, хутчэй за ўсё, я ж кажу, іх лепшыя трэба набываць, гэтыя плюгіны. Матуся, ты гнівишся на мене? Ні, Іві, я не гніваюсь. Чекай, як ти мене назвала? Wait. What did you call me? Я вже не хочу жити в лабораторії, я хочу мати дім. Я хочу, щоб ти була моя матусею. Okay, Evie. Добре, Іві, я буду твоєю матусею, лише повернись до мене, гаразд? Right now, okay? Ну, яна ж тут така повинна бути, нема. Їх файний гук, але немає. Ну, карацей, ўсё ж такі самі навушнікі. Такія сабе. Ну, праграма то праграма, што? Не, ну, канешне, могуць быць нейкія праграмныя вычварэнствы. Ну, яшчэ ж, ты ўпэўнены, што тая крыніца гуку была абраная? Мабыць, не праз аўдыёкартку, а пра што яшчэ можа быць? Ём. Ну, я так разумею, Sennheiser і HD тыя самыя знакамітыя. Ой, я ось калісь казаў, што у мяне да тэлефону менавіта ось да шпацыру па вуліцы. А Sennheiser вялізныя, ну, маніторныя навушнікі, блютузныя, HD 4.40. І ў параўнанні проста вось з тымі, у якіх я зараз гуляю, HyperX, я дакладна назву не памятаю, Stinger S, пэўна. Гэты Sennheiser такое сабе. Ну, з другого боку, тут такое ўсё ж такі яшчэ аўдыёкартка працуе. Ну, нават без аўдыёкарткі, я ж памятаю, як з кур'ерам правяраў бы. Просто нават праз тэлефон паслухаць, і як быў смачней гук менавіта ў хайперах. Але хайперы яны з дротам.
Для кампутара гэта добра, што з дротам. Але не да шпацыраў. Ну і якога ты дурыпа не з'яўляецца ўсё. Яна ж павінна быць у праходзе зараз. Where Дзе are ты, you, Еві? Evie? А, вось, зараз з'явіцца. Трэба было абысці. О, стаіць. Evie, wait! Іві, стій! Ти знайшла її? But she ran off. Але вона втекла. She's making more Алена, вона плодить друзів. Вони скрізь. Я ж казав. Are you okay? Як ти? За мене не хвилюйся, головне знайди Евелін. Ну отчепись ты от этого годиннику. Так, що ми маємо? Дві подшварені, зараз їх вибуховочкою. Руки. І зараз візьмемо набойчика. Травичка. Вибуховочка. Сліта. А биододаток можно с травишкой поедать? Нет. Так, один. Одного, ладно, расстрелим. Готово. Или гэтым. Так, а ось витримається. Шукаємо на лют. Нарешті чапилася свого годиннику. Emergency safety lock. Вимкнено аварійну безпекову систему. Damn it. Alan? where the hell are Алан, де ти в біса? Так. Що ще? А чи є сенс відчиняти зараз гэтыя шафки, каб я потім просто больше не атрымаў іх лут? А ну не буду тады. Ро. Ой-ой.
Ти здекуєш, чи що? Жух, який дурний этот чоловік. Потім такі скамтує, що я, ну, все равно будуть полутані в этой шафке. Ага. Так, нам же ж на третій, ну. How did you get? Як ти тут опинився? Де Іві? She's out of control. Вона не керована. Without the treatments, she. Без ліків вона деградує. Добре, що я вже і так помираю. Don't. Не кажи так. Вона довіряє тобі. Мала сучка ніколи. Ні, Іві, я не хотів визивати тебе, Іві. Вона бере тебе під контроль, опирайся їй. Evelyn, stop! Евелін, припини. Припини негайно. Да ти ж гэта пэўна бачыла, не? А, не, гэты момант якраз пэўна і не бачыла. А зараз мы пакінем яшчэ, дарэчы, запіс Ітану, я забыўся учора сказаць. Ітане, You were right. ти мав рацію. Я брехала тобі. Не треба було, але All I can можу лише сказати, якщо одержиш це, this. тримайся подалі. Away. Forget. Забудь мене. Knew me. Have a good life. Живи щасливо. We'll be together. Ми будемо навіки разом. Now do you remember? Тепер пригадала? Yes, Evelyn. Так, Евелін.
Пригадала. Can we be a Ми будемо родиною, як раніше? No, Evie. Ні, Іві. We can't. Ми не будемо родиною. Ми ніколи не були We will родиною. never be. Ми ніколи не будемо родиною. Тоді ти мені вже не потрібна. Дорогоче, дурная. Так. Не заховуємо. Так. Ну, мы оттуда шли. Так, эту шавку не путаем, а пулеметные набойчики. Еще химердинам. Свечка. І кислота потрібна. Ну все, лют. Потім мосток. Треба буде відстрілити під швараном. Порох сюди. Ще пістолетні набої тут у кобилі, я пам'ятаю. Вуховка. Ж я ж нож знаходив. Я на шафе с кулеметом. А, не, пошвар, напевно, зараз не буде, гэта калі я уже тільки ключ замаю. Буде. Шварен, ты так будешь чи не будешь? Не, ножу я не бачу. А где нож находит? Так, баллоновый ключ, мапа. Плюша. Ходе. Духовка. Да ё-моё. Ножу нема. Ладно. Так, і по колу я пройшовся. Угу. А, чухляне. Ух, шафа буде. Так, троєчка. Не, уж такое уж и не соскокнуть-то, я маю. Ну, я думаю, жалкуєш. Розумію. А во не нож. Угу.
Хто б шкодував. Так. Летая на больше, Декс, лета. Ничего не будет. Самоврын с кирышками, таншки. А, о! Таємниця оборони. Зменшення ушкодження під час оборони. Діяно більшості відповідно несутністю оборони. А? Что такое? Так, Альберт. Робоча копія пістолета для незашкодження біологічної зброї. Доволі потужна навіть попри те, що це лише копія. А які набої він споживає? Ну, розумію, конечно, конечно. Такая спокуса. Моцная. Знаешь, контрумація. Так у мене з 38 було, і всього ж не бувалося. Говном. А, чекай. Ну так, мягко. Я вот зараз хочу інзої. Знаєш, треба поглянути, скільки воно коштувати буде. Щось відчуваю, що я шалею від кошту і перехочу. Ну, мабуть, з регіоном буде і по-іншому коштувати. Та ні, на гэта разлічваю. Ну, адрозненне ад Сімсаў, які те саме, з якімі яны умоўна канкуруюць, яны абяцаюць бясплатныя дадаткі. А не тое, як робяць яе і выпускаюць просто, ну, карацей, все дадаткі платныя. Там, калі браць Сімсаў з усіма дадаткамі, гэта будзе ў выніку коштам $500 з усіма. Ну, звычайна на старце гульня мае 10% зніжкі. Ну, даволі звычайная практыка. А потым на нейкую адэкватную зніжку чакаць трэба прынамсі паўгады. Прынамсі. Ужо залежыць ад спасоўшчыка, па-першае. Так. Взять, ладно. А, і таму ж гэта яшчэ ранні доступ. То бок у раннім доступе гульні ўсё ж таки каштуюць танней. Звычайна. Павінныя каштаваць. Так, адмычка. Не? Так, я маю кісляту і адмычку. Можна вярнуцца на мінулы паверх. Это...
Пу-пу-пу-пу-пу. Третє. И четвертый. Нет, четвертый то... Ключ? Так, третий. Ага. Кино. Ой. Не, ну я маю 4 выбуховки, я могу забить гэтага волата. Я не маю кулемета. Ладно, спрабую зараз на выбуховках яго прайсці. Але гэта будзе жорстка. Да еб твою. Так, я забрал веселый снайпер, там на старте навидал за Кэт Квест. И там конечно все краски на квест. Я забрал. Ой, не на квест, а як там іншому. Нека щось чогось. Так, ми сюди керуємо за дротом. А, не на когось джамп, дякую. Охо-хо-хо. Місце скончується. Так, ну тут только мусить быть замкнено. Ну, здорово. Ну так, прямо. Що ви вчора? Вибуховка скончилась. Готове. Пожухне. Ну, или буду потребовать это на народження. А, о, добренько, добренько, добренько. И вот, конечно, рихтовка. Так, час полить руку. Этот час пришел. Ой, сколько там година. Покинуть там сторонку и сочинить. Четыре годины. Бок. А третє? Ні, якое третє? А другой. Другой ночі отримляє. Где вже відомо.
Так, на дрот замели, добре. Третій поверх очищений. Там у когорті. Ну, конечно, є ще питання, яка продуктивність у гэтага інзою буде. Мосток не рано, треба другі поверх обслідувати. Осколковые. Та ну хто яшчэ тут така випаўз? 8 на БЛ. Гауно. А, у мяне є порох. Значит, мне радуется, это еще микро... Так чекай, мабуть, там колір підсвітки змінюється у наладах, не? Бо його модифікація на те саме HyperX Quadcast S, його, ну, як модифікація. То ж саме, тільки дороже, і відрізняє тільки тим, що ти можеш обирати колір підсвітки. Ну, мені червоний і так заходить, тому я, ну, і тоні, і те саме. Я звичайно брав. То може і так само там дозволяє змінити. Ні. Ну виходь давай. Я зараз тебе буду з іншого боку розстрілювати. Десь він виходить якраз таки під час анімації. А, ні? Не выходишь, будешь ось так отрымливать у меня. На уводку как можно, знаешь, альбо у опису больше деталевано. На інших сайтах пошукать больш детальный опис. Ухилянт. Купить головой мотать. А, ну до речі, мабуть, огляди на ютубі. Моя рація. Бай. Справді пробівні. Але і то, наверное, більше спотребиться. Мені то пригода хутко скончиться. Я пробівні будуть. Лера, треба було лутати ГТ скриньки. О. У вспоминах. Ой, ну все равно будеш не золотаним. Де зараз дрот запхаю. Місце визволить. Так. О, мне выкласти. Я ж запхал это дрот. Как?
Мі. Ладно. Так не запобежнику столовая дрот. Ты жартуешь. Думаю, это и не в той бок. Пхаю. Ладно. Я дурный. Так, пойдем за кулеметом. Мужик, ну як я настогню, а? Ты ще стогнеш-то, а? Так, а ось зараз виповзє холера. Блять. Дякую за пилишку, найс. Говно. Но надто не молодая, подається. І не може здолати эту холеру. Паузи! Дрот не усталеваны. Что это за буховки? І все. І все питання. Здравствуйте. А ось научилась бы двери зачинять? Была б інша справа. Норм, норм. Так, теперь-ка, ну что, перш поверх. Вертаемся туда. Другие полутали, третий полутали, четвертому все. Купуем лют. Ай, ой. Зараз. Ну пофігу. Сходи я могу отсюда вести. Ладно. Ну. Готово? Готово. Даємо. Чекай, а я ж забивав одного повзуна. Усенсь, ти откуль висірився? Алло. Я тебе уже забивал.
на ти шматок. Так, і сюди зараз є ще помста. Тяжко, конечно, от таких дух клопотиться. Вітаночки, але ради бачить. Як ся маєш? Мяу. Що, почуханка не того? Дірол. Вітаночки. Ми не бачили. Тобі справа. Давала почуханка чи ні? А, працює. Я просто не побачив. А, да є... Ні! Ти говно, я переключився, натиснув ПКМ. Чому я не починаю одразу палити, як шалене? Але добре. Ну, чудово, ну. Рада чуть. Чому не було кропки захопу? На новую. Може, півмільйона цукерок. Але, ну, треба все ж таки осторожно, не захопляться гремлингом. Тоже были учора небезпечные. Версия пам'ятаю. Да бери ты, ёб твою мать. Яй. Довго думаєш, Мія? Троечку я все виклав. Ну ладно. Давай тогда плюс другий поверх. Вот тут такого еще вырычит. Я ж на другим поверхе все облутал. Дивно ніяк. Так, знайти это надо. Ховаємось. Тем. Зараз науку забивати спритного цілівика. Двух навод. Тому ще один застався. Не глядячи на того, що я його застрелив був з пістолета. Добре. Успів.
Усьо, тут помста виконана. Блін. Так, зараз ще скриньки отпомстим. Это что, у меня не было ножу, я не мог залутать лут. А. Калеки, блин. Даремно краутил. Ладно. Зато у Итана были слики теперка. Чекай, 2 одинки кислоты. А, ну... В машинном отделении. Где? Еще кислоту додали. Да есть столько. Так, травичка. Вуховка. Все. Зараз. Собираем побежник. Стражальник. И ходим в машинный отсек. Заховаться зараз. Ладно, заховаюсь. Поехали. He's waiting. Він чекає. Ага. Мета уж щось позаду, блін. Вибуховочка. А боже, а зараз є ще один товстун буде. Лусти, ворог. І не тільки. Ну, вибуховки хапляє. Готовы. Здорово. Так, не блюй, не блюй, не блюй.
Ме. Дайте забрать. А, могу. Буховку можно забирать. Ровно. Не разберешь, коли он повстане, коли не. Штилював на усілякі. Так, ще 2 одинки кислоти застанется. Не, одна уник у нас застанется. Так. Ну. А вот что больше треба давить. Мужик, ну хопить так гнать, Мия, ну шо ты, ну ты не упорная. Жахастики. Ти маєш дещо зробити для мене. Ethan. Ітане. Так, зараз у Ітана розмова. Ethan? Ітане. Hey, shh, I know. Знаю. Я не нападатиму на тебе. Hey, Eli. Чорт, ніколи б не нападав, як би міг. What do you mean? Як це розуміти? I'm no Я не вбивця синку. Маргарет теж. І мій Лукас. No, my boy Lucas. Raven's. І Зої. Усе через ту дівчинку, Евелін. She did this. What the hell is she? Що вона таке в біси? Що вона заподіла вам? She infected us. Заразила нас своїм даром. Так вона це називає. That's what she calls it. I found Я her. знайшов її біля розбитого танкера на заболоті. Заболоті. Everything. Після того все змінилось. Змінилось. Тобто вона заразила вас і взяла вас під контроль? Ні, трохи не так. Not exactly, son. Вона просто... Вона вдирається в розум і в душу. І... She forces her way into your mind, your soul. You can't І fight. ти не можеш причатись. You are connected. Ти зв'язаний з нею, не можеш опиратися прагненню. Can't resist the urge to. Вкидай їх. Oh, you're Так же інакше людина, after that. Just like me. як Мія. So me. Отже, Евелін змусила Мію надіслати мені повідомлення. Listen. Дівчинка просто хоче мати родину. She's the Вона ключ, розумієш? Ти знайди її та You зупини. find her and you stop her. Ethan, Ітане, звільни мою родину. Будь ласка. free my family. Please. До речі, Зоя я ще ж не загинає. Мабуть, нам ще прийде супер Зої зараз бити. Ну, потім. Евелін, не чіпай його. Чому? Він тебе не любить. А я можу змусити любити. Make him love you. Не треба, не кривте його. Да у сенсі не любить. Told you Я його шартував. Дурненька, я ж сказала. Don't you dare. Не смій. what? Так що? Ти не моя матуся, не забувай. You're not my mommy. Remember? Так, не кажіть, що зараз Мія все одно від'їде. Ну, що здивно. Я наш... Ні, вона не може, вона ж не заражена. Мія, як? Ніколі поясню, ти маєш обиратися і знайти її. Here, Візьмі. take this. Чекай, що ти робиш? Що ти робиш? What are you doing? Saving your life. Рятую тобі життя. Ні, ось ж таки заражене. Іди, я не можу довго опиратись. I won't be able to resist for much longer. No, Ні, Now go get іди, бій малу сучку. no. Ні, Мія, ні. Mia! No! А що я перешкоджала ось на іншому проходженні так зробити? Запхати його у ті двері. Ось у гэтае. Ну, тады, конечно, двері былі зачынены. Зараз яны чамусьці адчынены. Не гледзячы на тое, што, ну, якая залежнасць тут ад таго, што Зоі засталася на выспе, а
Усё роўна так, як і пухтаніка. Ладно, Мія жывая. You little bitch. Раскурва мала, де ти? А, ну і гэтыя дзверы ўсё роўна адчыняюцца потым, калі забіваеш Мію. Не, ну так ўсё роўна Мія жывая. Ты тухтаніка. Ну через тебе. Ну а що наконт Зоі? Яна ж засталася, яна ж не памёрла на мяжы. Вось гэты яшчэ момант цікавы. Нам прыйдзецца супраць Зоі, мабыць, яшчэ змагацца, я вось за гэта яшчэ кажу. Чакай. А я рыштунак Муміі не атрымаў. Усё здабытае. Такой працай. Не! І я пазней атрымліваю. Калі я там атрымліваў? А, у гэтым самым. У будынку, пэўна. А калі б яна паспела перадаць? Не. Она ж просто нас выпхала. Мабыць, нейкі умоўны заплечнік апыніўся ў нас за плячыма. Штось такое. Божухна. Ну, шчыра кажучы, лепей б яны гэты выбар просто не рабілі, таму што, ну, альбо ўжо рабіць нармалёва, каб усё ж такі былі больш адрозніваць сюжэты, штось такое, альбо не рабіць наогул. Бо атрымліваецца нейкая лухта. Ну я ж кот дзедскамер, ну. Яшчэ б я не бурчаў. Ну што, атрымаю рэчы Мія? А, о, ёсць. Так, бярэм нож выжывальніка, бярэм глок, бярэм кулемёт, бярэм шротнік, набоі. Так, пісталетныя, прамацаваныя, пісталетныя. Шроты, пулемётные набои, бярэм лекі. Пакуль больш нічога не трэба. Порох маем ці не? Не маем. Колькі ў мяне манет? 5. Дзе яны? А, во, ёсць. Так, ну тады гэты стымулятор. Так, тихо стимулятори.
Альфа-1 говорить Браво-1, прийом. Говорить Альфа-1, доповідайте, знайшли щось? Ми ретельно обстежили хутор Бейкерів, не виявили жодних уцілілих. Повторюю, жодних уцілілих. Водночас виявили сліди сутички. Евелін знайшли? Ні. Щоправда, знайшли кілька зашифрованих повідомлень від Бейкерового сина Лукаса до невідомої сторонньої особи. Ймовірно, можете здогадатися, хто то був. Просто прекрасно. Нам доповіли, що він зараз в занедбалій копальні. Я перейду перевірю. Розумієте, зустрінемось на місці. Якщо вам треба цель, стріляйте на ураження. Повторю, стріляйте на ураження. Ага. Будете не стрелять. Вынику усё будет вырашать наш Итан. Несчастный. Так, что не набито? Все набито. Сюда покуль звичайно набьем. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Так, зараз ще Бревелін. Опа. Краса. Неудалый стрел. Як смішно їх мозгов не отлетають. И танки. Но... Ось... І пішли іншим шляхом. Да ты здекаешься, что? Да ты... Зекономил, блин, шроты. Мы просто те саме вернулись до моменту вибору, пішли зараз уже за мієчку. О, танчики. Поглядеть на то, что отрознивается. Но я уже выказал свое меркование, улічують, что особливо ничего не змяняется. Одиное, что, ну, Мия живая, маленечкая сцена змянилась. Две невеличкие сцены. Фінальные виды. Я лічу, гэты выбор можно было и не робить. Ну, не варто было робить будь-який выбор. Гульні у таким випадку. Калі б уже робили, так робили б усё ж таки нейкую змену сюжету, щось такое, альбо інший шлях, нейкі праходжання, альбо не робили б наогул. Скам. DLC плануецца, так. Я спадзяюся, яны ў мяне доступны, не атрымаецца, як было з 4-м прыстанкам. Я не ўпэўнены. Ось, таму сёння дабяжым на канчатку і выму DLC. Ну і яшчэ незразумелы момант з Зоі. Прыйдзецца нам з ёй біцца. Не. Краса. Ну, гэта пабачым. А агулам гуляць цудоўна. Кайфова вельмі. З вялізным задавальненнем праходзіць. Ось. Момант з гэтым выбарам я ўжо выказаў сваё меркаванне. Вось гэта менавіта той прыстанак, які я хацеў пагуляць, калі пачынаў усю серыю. На тое, што я разлічваў. А ў выніку атрымаў нейкую лухту.
Сноунен. Ну, напэўна, гэты будзе якраз таки першым у топе. Потым... Я не упэўнен наконт чацвёртага ці растой цір. Ну ладно, чацвёрты на другім месцы. А другі на трэцім. Ну, рэмейкі будуць на першых месцах. Так, другі на трэцім. Трэці, няхай на чацвёртым. На пятым, няхай будзе першы Revelations. Ну, а далей Zero. Першы прыстанак, потым пятыя. Не-не-не. На шостым другі Revelation. Потым Zero, потым першы прыстанак. Потым пятый, потым шосты. Неяк так. Напэўна. Ну, конечно, больше я за 5 позиций сказал, но коли уже расставлять, то нехай так. Ой, так, мозгу не активировал. То есть кишение это я подзанабел. А другие Revelations на 7-м месцы атрымліваюць пасля першага. Другая панда. Карлос маеш на увазе? Ну гэта трэцяя частка была. Панда, ну сур'ёзна. Вось гэта... Не, ну момант з пандай, канешне, то топава, але гэта адзіная светлая пляма ў шостым прыстанку. Бо шосты прыстанак проста ідзе ў сраку. Панда гэта шосты прыстанак. Не, ну нават панда не выцягне шосты прыстанак з гэтага дна. Не-не-не. Просто давай возьмем панду неяк асобна, а ўсё тое ўсё гаўно, якое было ў гульне, застанецца дзесьці ў сметніку на самым дне. А шо ты руденькі? Хвіліначку, гэта ж сынуля Альберта Вескера. Ён, канешне, не адказны, пэўна, як за учынкі бацька, але ну хто яго ведае? Што б ён тамака далей рабіў? Ще заляцела зараз перасферу стрімера і мандр. Я не ўпэўнены ў гэтаму. Як яго? Наезд неяк яго звалі. Не Стив, а Ши... Это котячая память? А як же Лявон Фоксі? Що за здрада пайшла? Курва? А. Не отстрелил? О, есть. Вона ж позаду приходила почварна одна. Ще як хтось родиння кремньових. Ну так. Ну то ти ж заузела в основному та якраз таки з Лявона. Во всій серії пристанка. А. Все ли виходить?
Чому я ще живий? Це нове. Так, лутик. Не, нема, ладно. А ми ж його тільки по тлатам, певно, і бачили, хіба не? Карлос. Він ж, певно, тільки у третій частці і був. Ну, панда то панда, так. Але. Я лічу, панда заслуговує спін-оффа, каб аддзяліць ад гэтага гаўна за назвай шосты прыстанак. Я запамятаў гэтую паску і гэтую скрыньку пасля ўчорашняга. А, там былі варыянты. А я вось гэтага ўжо не памятаў. Ой, я не буду гэта ўсё чытаць. Я учора замахаўся. Это ўсё агучыць. Тут такая купа тэксту была ўсё. Што, дарэчы? Лутик, мне... Та голка в дупе. Второй. Я знайшов лутика леднику. А куда класти? Уфер мне. Терминово. Уфер. А, ганляр шестерой частки. Ну, пригажунчик-то... Ну, может и так. Але ж ён же ж просто гэта самае. Вы ж не бачили яго твар. Хавай яго. Завжди нема місця. Ну. Так не читаем, не пофигу. Не, ну мы все ж таки проходим менавіта, каб даведацца гісторыі, ўсё гэта, таму гэта варта читать. Иди тут. А, боже, нет, таков. Так. Ну все, вертаемся. Звездить файно. Маєш на увазі... Розмовляєте, що? Скільки їжа. Ну... Можна собі потішити. Чим часом, чому б і ні. Час від часу. Минутные набойчики. Так, ну щось я вчора був на луту каля 500. Было. Суть что? Смажена бульба творт такие жила. Не, ну что смаженная бульба? Я засуджваю падобныя меркаванні. Гэта заўсёды карысна, смачна і гэтым можна гэта трэба. Не, ну я ведаю, не стрым усё гэта. Гэта смачна.
самае ў ёй шкоднае гэта тое, што яе не капляеш. Не смажаш цэлую патэльню, ты адразу яе з'ядаеш. Вось як так? Маль нічога не застаецца, та. Потым падагрэць да ім. Я вон... Так, это сегодня что? Ну, на минулом тыдні 3 дні смаженую бульбочку ел. Взял 2 пакеты бульбы. Ну, там, я полиновался, обирать златочку, вот это все. Одеть, перебирать. Там як набрать. Я вот разу пакет помытаю, но там какая она маленькая. Я думал зноўку дранікаў зрабіць. А гэта просто немагчыма, калі яна так, ну, просто дробная вельмі. Як я яе надзерці, ось, калі яны дробныя? Ну, зато посмажыць сам это. Ты не пожирнул. Ой, не, жиркою погано. Крыўдна. Це ж бульба. Я паспрабаваў блендер, гэта была паганая думка ў мяне. Я просто настолькі ў адчаі быў, што маленечкую гэтую дробязь надзерці, я думаў, у мяне рукі просто ўсе будуць праз старку падрапаныя. Гэта была жахлівая думка з блендером. У выніку 2 бульбіны, яны, ну, больш-менш нарм перамалоліся, але, ну, у адрозненне ад таркі яна неяк сухім атрымалася чамусьці надта. Гэта нейкі жмыш, щось такое. Ой, я потым такі на радасцях закідаю яшчэ 5. І ўсё, яно просто гуляе па блендеру, цэлае наогул не рэжецца ніяк. Ну, трошечки падрэжецца і ўсё. Намагаўся там гэтай лапаткай падпхаць яго туды. Не, просто не бярэ. Альбо гэта шторазу трэба вычышчаць таго, што там на дне засталося, каб яно прасоўвалася далей. Альбо хавы што. Блендер гэта не варыянт. На выдэлку і чухаеш? Слухай, усе цябе цікавыя ідэі. Ну, з талеркай, канешне, пад масла, ну, то любы б, напэўна, дадумаўся. Але я тады не дадумаўся, ну, да выгатаўлення беляшоў і цеста тое, што настане да рук. Надта да лапак. Я зараз гэтым метадам карыстаўся, але, ну, я яшчэ не забыўся ўсё цеста прасеяць. Ой, усю муку. Да і фарш как быў палепей, каб бы. Прямо будет вариант фейда, пиши. Но все ж таки на конт Дельсия. Може яно будзе соскокваць, но трэба будзе паспрабаваць. Ну все ж таки буйная бульба ўжо ў руцэ лепей будзе трымаць. Конечно, хоть руки и стамляются, но зато недробная, якую наогул невядома як аптарку дзерці. Размаўляўся. Вот тоже, як не купиш новую пательню, то на зомбаков бэхкает жирое дно. Но мне сподобаўся лом, конечно, у лифтёры дядя.
Бендер, напевно. Чотири зміни. Був китаєць, був німець, ще перемірював, він зламався. Новий Бош, а потім хоч давається, і всюди закриє. Ага, ну так. Бендера. Я пам'ятаю у маці по спадщині там нейкая радянська сука, витискалка була. Ну, яна вось, між іншим, добра. Якраз таки бульбу дёрла вельмі добра. Там асобна ідзе жмых, асобна і льецца сок. Потом гэта ўсё змешваеш і нарм. Яна такая вялізная, але, на жаль, не мае тут. Струмок, що струмок? А? Ти за назву этой, сука, вытискалки, что? Я не памятаю. Наогул не памятаю, як яна называецца. Яна вялізная, белая, памятаю. Там её... Ну, з плястыку, у сярэдзіну там усталёўваецца барабан жалезны, закручваецца вінтом, леза у сярэдзіну яшчэ, дзе гэта барабан. Шэпуецца, ну, не вечка, ну, крышка карацей. Ось, і потым ёсць асобная ступка нейкая, якую праз пэўную адтуліну якраз таки закидываеш бульбу туды, крыжную, і просто прыціскаеш, там і камель. Так, а давай я загуглю туды. Ну, яна радянская, хіба яна будзе маць менавіта такую назву, менавіта струмок? Я не ўпэўнены, ну кось. Не. Гэта не яно, гэта не чамусьці щось кшталту мясарубкі выдала. Там электрычная халера. Буйная. Так, зараз. Зараз спробую шукати. О, здається, знайшов. Йоме, зараз я якби уявити поліпі. Йоме, що така маленька ти трасігу на мене? Вот такая холера. Вось сюды, вось гэта карацей ступка, вось белая такая, і сюды закидываецца і прыціскаецца. Адсюль ідзе жмых, а з гэтага баку там невялічкая адтуліна, адкуль будзе ліцца сок. Ось, включаецца, вось там ручка ёй, якой выціскаецца жмых, ну, праганяецца адтуль. Чэзны тэрмас. Не, насамрэч даволі зручна.
чувак, не трэба табе маяцца гэтае самае. Автарку ўсё дзерце. Ой, што? Каго? Што зрабіў? Зараз. Лишь назовецца. Вось ліха яго ведае. Боже, я щось понатискав у браузері, ніяка кнопка з'явилася. Що? Кого? Ось ліха його ведає, яка її назва. Ладно, візьмемо. Подобное есть, збивається жах, а що? У сенсі, чому збиває? Не, ну, конечно, адмыть яе потым, ну, не, ну, не так і складана, разбираешь, по частках мыешь. Восьмок Сатурн. Ой, не памятаю, як нейкі быў. Мать, тамака старыя. Зялёныя. Памятаю колер і вельмі прыблізна форму і ўсё. Працуе божухны. Араве, напэўна. Так, а що я? Я вже згулі забувся зусім. Кожные 5 хвилин доводит 6 інакше сок спиняться не йде. Ну, дивно. Вельми дивно. Бо у нас працювало все як треба. Бульбу дерло і яблуки як і треба. Без ніяких зупинок і очистки. Дивно чому? Ви стогне. Як трактор. Ой-ой. А, з тягом часу стало. Ну, то бок, что же. Подсапсавалася. Вітанки, Аскольд. Рады бачыць. В Украине. Живем. Так, что я тут так рабіў? Божух, з усіма размовамі я ўжо ўсё забываўся. Щось лут нейкі. Мне ж, пэўна, больш набояў было ўжо на гэты момант, хіба не? Ладно. Дуже часто ламаються інструменти. Ну, зрозуміло. Радянщину все ж таки. Нічого дивного. Так. Боже, ну что я натисну? Что? О, это за кнопка такая. На. Боже. Ну, я, подається, бачу. Тинки, уяви, подобного.
Ну, у нас інший був. Не смог. Ну, Samsung стоїть, користуємось старий. І що ти? Навошта? Вже роботи полосмоки можна взяти, набити і на угол не мається. Автоматично все буде робити. Вроде 10 взяв. Раз на год тобок користається, отримлюється Олег. Дуже довго жив. Ну добре, добре. А зараз що? Під'їхав уже чи що? А, бездротове. Ну так. Та я дома зручно. Так, я напевно все ж таки... Чого мені з собою взяти? Не пам'ятаєте, буде там у купу чи ні? Може хтось пам'ятає? Так, ну вибуховка докладно потрібна. Зараз будуть 2 волоти. І 6 може не хапіть. Щось у мене вчора нібито би болі було усього. Як так? Да ось я і сам не згадаю. Таємниця оборони. Так, ну і це... Схоже, не під час оборони. Я найбільш відповідні сутності оборони. Ладно, протримаємо. Нехай лежить, кітлета нам не треба. Коммуникационные пистолетные. Ну, магнум. Зараз брать. Чи взять все ж таки. Імридина викладу. Ладно, возьму этот магнум. Ага. Один набой подъявал. Возьми ты его в руку, мне просто набить. Либо его возьми на это слоту призначайся. Ладно, все, купить. Тягнусь каточка за ведомое место. Понеслися. Так, а гэта праз 2 гадзінкі у нас атрымліваецца, ну-кась. 3 гадзіны. Так що, а третє атрымліваецца ўсё ж таки выйдзе у агульны доступ Энзоя. Що ж за подарунок-то таке? Дякую за почастунок, вообще. І поїлочко. Uh-oh.
Дивно. Ну ладно. Весь интернет того. Сколько нам был, что? Некий реконнект отбылся. Был. Чатик, напишите, пожалуйста, что есть. То я не розумію, мені треба перегрузити чат. Вилочку бачу, дякую, знаєш. А, ну напевно працює. Все ж добре? Ага. Бо я би щось написав, але я не бачу. Так, мені треба чати не перезагружати. А, во, все, бачу, так. Лікарка задекорувала магнітну рамку і декілька топлодерів. Ого. Чудово. Зрозумів. Квітанки, бояга. Бачить. Так. Робіть. Ну просто в мене щось реконнект був і таке лежу, якого ляду інтернет його. Шпіла відбувся. Невідомо. Дякую. Пластикова штука, де можна картки зберігати чи відправляти в них. Ага. А я думаю, щось по типу так само рамок, куди можна хутко їх перепхати. Щось таке. А, ага, добренько. О, шротики сюди. Ха-ха-ха-ха. Краса. Ау. Як же твоїх смачних голову ти вбухаєш. Подобається. Так. Ти ж не заховані сюди. Так, а тепер мені треба призначити буховку на некий слот. Давай замість ножу. Ну, я просто телефон погляну, тему вывести на экран. Не вывести. Телефон, что ты лагаешь? Ой. Что такое-то? Меню. Я не... Ты жартуешь.
Бачу. Та йо-моє, щось. Це проксі. Ну, вядома, коли схована картка. Подобна реч. Тут і не буде. Хопі... Ітан. Та Ітан, твою маті! Придурок! Дебіл. Размахался своими руками и все, ничего не может робить. Де ж він хапався? Я ж усталявав був. Говно. Я таку буховку кончусь. Ай-яй-яй-яй, говно. Готово. Итан боксер. Може воно передається? Ну тут так і нема коров. Таємних агентів. Яка могла його забити. Так, це медійний мінзасіб. Пішли набої. Пулеметные набої. Чомусь у мене вчора значно більше пулеметних набоїв було. Не зрозуміло. Смаженые булочки хочется. Мы шли вчора подобним шляхом. А, йшли. А, во, 150. Йо. Корисная мапа копальни. Так. Болото. Зараз вспомины понесутся. Марканчеток. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone! Хутко пойдем, наваляем бабки. This is your fault. Why am I seeing this? Так, ну то що такого вже не буде, певно, як. Я ось десь шукаю. It's okay, it's me.
I know you didn't mean to hurt me. Kill him, Mommy. But you shouldn't have done that! It fucking hurts! Doesn't want to be my daddy? Then he can die. Now it's Mommy's turn to kill you. Так, ну добре, до гориш стадем. Зброю ніяк нема сенсу користатися, напевно, як. Ethan, help me. А, ні, спочатку там, а пішли, потім сюди. Чому мене це до сьомої? Якраз таки у сьомої щось не то з волоссям. You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! Також я ще вчора зрозуміли. І у склепі, коли те саме побачили, як його. You were always watching me. У цьому будиночку склеп з подписом Е001. Десь було. Ми ж вчора основний сюжет пройшли. Блін. А нема сенс. Нам треба прищепити її. Невдало я пішов. А який сенс? Все равно я тільки этой прищепкой повинна я забить. Или увы нику не. You. Why does everyone hate me? Goodbye, everyone. Що за маніаковське намагання їх? Иски адрес, на что я, конечно, маньяк, но не настолько. Я на угол не упомню, что только ее сенс биться. Представляете, у меня такое вражение, что только просто катсцена и треба просто з Альберта пострелить и все. Да я ведаю, что не человека без зброї, ну. Стороны в лаборатории. Все равно не конечно. Мне переверено, но...
Навіть нема сенсу магнум брати. Користайся ним. Playtime's over. А, тримало уж бан, так. Попіть ти ж бан ховать, ну. Ну, все. Ну, зараз поглядім іншу ставку. Будем глядеть, что там с дедетками. На вынику Зои мы больше не сустрели. Да. Ось просто не треба було гэты выбор на угол робіць. Адзіны дурны момант у гульне. Той магчымасць выбару. I'm ready for you. Я рад, Glad we found you. правда, що знайшли тебе. The fuck? Раси ваші, чого ж ви так довго? Ітан? А, о, лежить. Угу. Mia, Мія, you made it. ти вижила, я радий. Glad. Did I? Я вижила? They say that when Кажуть, коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. well, Що ж, сьогодні двері зачинились. and what a long night. Яким довгим був цей день? День не лише для мене. Me and I weren't the only. Ми з Мією не єдині жертви. So were the Bakers. Бейкери теж постраждали. It was that thing. Та через ту істоту, Евелін, вони стали такими. But now Evelyn. Але тепер Евелін мертва. And these А guys. ті хлопці прилетіли все зачистити. I had just come to terms. Не встиг я змиритися з втратою Мії, Now she's back. як вона повернулась, хоче почати спочатку. Залишити все позаду. Залишити. Можливо, це відчиняються інші двері. Який дивний той вибір, коли обираєш Зої. І Зої гені, і Мія гені. Ну що це таке? Ну дай. Говняний вибір і все. А що як? Я наш засталася, я ж не забивав Ітан. Я наш випкнула у той момент на чауні Ітана за двері і сама її дівчу не забивала. Просто контролювала і все. До речі, гэтую музыку м'ютить свіж. Я за вчорашній стрім поглядів. Не. Ми обрали через те, що все ж таки Мія щось не договорювала, не допомагала ніби цим би, а більше Зоя допомагала. Не, ну музичка пришпільна. Да і заставка нічого. Я ж просто м'ютить у записі і все. Call to
Ну, Зоя так само не вельмі. Ну, Бейкера шкода ўсё ж. Ну, тоді у запис можеш поглядіти. Ну, у нас додатки ще є. Після гэтага сяла. Мабуть, яшчэ перад сялом спрабую зладзіць все ж таки стрым загучкай. Як учора казаў. Ну, зараз хутчэй 10:53, пераграванне 30. Ну, іншыя паказчыкі, як і было. Толькі адзін дадатак. На новому месте. Заборонені кадри, не герой, кінець Зої, Джекі в 55-й день народження, Ітан має вмирати. 5 додатків. Так, ну, Міхась попросив за Криса. Так, Ітанова боротьба закінчилась, але залишилося владнати останню справу, і це завдання лягає на плечі Кріса Редфілда, досвідченого бійця проти біотероризму. Та він же сам, Міхай же сам прийде. Він же зараз зайнятий, і, ну, він же стрімить зараз, напевно. Проходить Half-Life. Що є фігня? Два такі трешові. Ну... Раз я приходить... Ней. Лихана компанія. Is it ready? Готова? Можемо починати? А, це Лукас. I can't help it. Не можу, чуєш? Робота чекає. To do. Чекай, ми зараз за Лукаса будемо чи... Ні, ладно. Так виглядало, ніби ми зараз кадр перекинеться на готові саме. А Лукаса і будемо заявити. Кріса, ми втратили його? Ні-ні, Ітан Вітнерс у безпеці. Живий і здоровий, враховуючи обставини. А Лукас Бейкер, він наша єдина ниточка до зв'язків. He's next on my list. Він наступний в моєму списку. Боже, Кріс сам на собі не подобний. Наогул. Просто зовсім інший чоловік. Ой, да, это никто не спонял? Не, ну, Лукас не такий уже поганий. Він же допомог, він же скинув этого Альберта. Лукас, певно, був. Допомогу. All right. Гаразд, я в копальні. Сигнал сильний, чую тебе виразно, Кріса. Ми небагато дізнались від першого загону, але, вочевидь, Лукас перетворив копальню свою особисту схованку. How many men did we Скількох ми втратили? 3 найкращих. Востаннє вони виходили на зв'язок біля лабораторії, перевір її. Got it. Зрозумів. Божухне. На от дисплей з зброї, ну, з показчиками здоров'я і тих самих. Криса з панди. Ну, тут така панда вже не буде. Ну, все ж таки ми зараз супер з Лукаса йдемо. Ну, ладно. Що ми маємо? Так. Самурайське лезо.
АВ модель 01. Пістолет моделі Альберт В. Призначений винятково для знищення біозброї. Дуже потужний. Ага. Торів молот АВ модель 02. Рушниця моделі Альберт В. Призначений винятково для знищення біозброї. Напівавтоматичний і дуже потужний. 3 гранати. Ін'єктор. Швидкостійний медзасіб, який після ін'єкції відновлює частини здоров'я. Лист щодо цілі Амбрели. Лист, у якому розписані нові цілі Амбрели. Криса спанда. Для багатьох із вас це перша місія під нашим керівництвом. Тому ми хочемо пояснити, що собою становить Амбрела. Ще багато наших співробітників працювали сумнозвісні фармацевтичні мегакорпорації Амбрела. Нашою метою є відшкодування збитків на зажахливі вчинки, скоєні від імені Амбрели. Саме тому у 2007 році ми реформувалися як ПВК, приватна військова компанія. Ми зупинимо не лише будь-кого, хто розробляє чи продає біозброю, але й також тих, що підтримують цю діяльність. Ми накоїли лиха і тепер маємо прибирати за собою. Зберігши назву Umbrella, ми показали, що беремо на себе відповідальність за те лиха і хочемо, щоб ви пам'ятали. Ви несете цю відповідальність під час кожної місії. Локі, вітаночки. Дякую за бітики, дякую за підтримку. Якщо маєш. Правий. ПВ. Так, скончили. Просто я ще розмову. Ось тільки почали закрити. Як ти сказав. 5 додатків я повідомляю. Так. Знайомчий документ. Документ, що в загальних рисах описує операцію «Прихований страх». Umbrella, то бок тепер яка по типу не мегакорпорація зла, а ось переутворились на добрих. Могли по 21 повести. Ну, ладно, вже почали. Операція «Прихований страх». Основна місія затримати Лукаса Бейкера. Місце виконання – Далві, Луїзіана, США. Пітер Бейкерів. Перелік загроз – плісняві, альфа-варіант, інші варіанти. Протипіхотні пастки – смертельні та несмертельні. Зауваження. Через брак розвідданих і наявність невідомих чинників для виконання місії задіяний фахівець із біозброї Кріс Релтвілд, який є членом СОСБ. Оновлення місця виконання. Недавно отримані розвіддані засвідчили, що Лукас Бейкер переховується в копальні поблизу хутора Бейкерів. Профіль. Лукас Бейкер. Підозрюється в співпраці зі злочинним товариством «Зв'язки». Роль невідома. Володіє важливими розвідданими щодо вищезгаданого товариства. Профіль «Зв'язки». Злочинне товариство, яке виробляє біозброю для продажу на міжнародному чорному ринку. Обмежені розвідання щодо розміру товариства, його ринкової частки та співробітників. Товариство є головним підозрюваним у виробництві та розповсюдженні біозброї Е-серії. На хуторі Бейкерів діє Е-серія моделі Евелін. А схоже, що Лукас Бейкер відстежує її діяльність і звітує про неї. Ага. Бейкер спрацьован. Ой, це Лукас. Прийшов, до речі, Halo 2 і ще трохи помилок знайшли. Ага. Добре. Амаль тиждень хвореє. У мене лікую суперперуту. Жах. Прошу ж так. Що Амаль красаві? Ну чуняй, Луки. Мо хоча б больничну взял, відчуваєш, ні? Так, то бок у нас зброя, менавіта якраз таки супроць цвілі гэтай усёй. Альберт нават. Не мусіць быць проста знішчыць. Не? Гэта щось не вельмі. Упс. Тут звычайны пісталет, що за брехня? Не,
При своих законах 21. Да, ё-моё. А что, не дают, если ты сам не захотел? Больничные, мою на увазі. Да ёперная мать этих нетверозых пилевиков. Ну, конечно, трошечки мацней за звичайний пістолет, але ну... Хе! Лабораторія неподалік. Any idea what Lucas Чим is Лукас up to займався down here? тут? Є якісь думки? Ми ще аналізуємо відомості, але схоже, що він здійснює експерименти з мутацією А-типу, з пацієнтом. Сподіваюсь, наші люди не стали частиною тих експериментів. Ідею набої буде брати під гэтую зброю. Гэта ж незвичайні повинні бути, не? О. Та ніка. Еще у мяне ўражанне, што гэты дадатак будзе вельмі караценькі. Шахты, што... Всякая ерунде. Ну, хавэ, вот пожить. Ну, яшчэ хворым працаваць, ну то ж такое сабе. А, так, знайшлі. Так, хлопцы, зачакайце, у мяне луцін. Нема чаго лутаць. I'm getting you out of here. Я витягну тебе. Залиш мене, уже пізно. We're both walking Ми out of йдемо звідси. Боже, ну їх вибуховка на шиях. Маю для вас новину. Нікуди ви не йдете. Не йдете. О, на твоє місце я б цього не робив. А, Лукас, дорог. Можеш спробувати зняти її, але не раджу. Моя рука може зіскавзнути і бабах! Ось як ми робимо, Крісе. Ти не йдеш за мною, а я не бабахую твою довбешку. О, це саме стосується твоїх друзів-солдатиків. Адіос, мучачіс. А я уже быў падумаў, што гэта ў іх амбрэла так працуе, што нейкую выбухоўку на шыю чапляе. А то Лукас быў. Региструю повітряно-крапельні спори, мутацити А-типу. Твоя маска автоматично перемкнеться на дихальний режим. Ти ж за показчиком кисню. Я не казав, що подобався, хоча й за те, що може не такий поганий, як я думав. Схоже, ти поза смугою зараження. Повертайся назад і вимкни бомбу, вимкни на руці. У мене ніколи, не хочу давати тому вилипкову фору. Зрозуміло, тільки будь обережний. Чого плюс мої соплі? О, ну повинен чунять. Чоли кажуть, обов'язані. Так, повинен бігче. Кисню на рівні 50. Знову ти скандалки, каток. Все ж таки трошки інше того ж типу, і напевно подобне фактурно, але інше. Тому ці раз гэта яна... Так собі стала. Ми проаналізували відомості, перехоплені від Лукаса. Як ми і думали, сучий син надсилав зв'язками звіти про стан в Іві.
Знайди його та приведи сюди. Не можна, щоб це повторилось. Ви точно хочете просто завербувати його? Крісе, це вже в минулому. Мамо, це СБ переконаний в цьому, інакше б я б тут не був. Але мені ще треба звикнути до роботи з Амбрелою. Знаю, тобі важко. І правду кажучи, багато наших членів долучилися ще перед тим, як ми стали ПВК. Тепер залишилась тільки назва. Просто зосередимось на місії, а цю розмову продовжимо після того повернення, гаразд? А вже ж, як скажеш. Ну, що ж таки, звичайно, пістолетні набої йдуть під гити. Мне, конечно, у тим, що я назву не ведаю. Так, ну нарешті хоч ніяка інша локація. Я вже думав, що нас будуть зганяти тими ж локаціями, на якими ми вже слендалися. Так, папіри нам не треба у кишенях. Ну, врешті нехай буде, що ви таке? Угу, сюди... А, ключ потрібний. Замок із гори. А, тут щось набивають. Монетки потрібні. Ну, мов все ж таки не вельми коротенький буде додати. Так, і 3 шахти, які я мушу йти. Чекай, тут таке, мабуть, що я. Ні? Нічого. Ну нічого, так нічого. Ну, ходімо в эту червону. Монети, сюди. Петро, ти як почуваєшся? Редфілд? Не хвилюйся, я знайду ключ і заберу тебе звідси. Ха, наївний. Так просто його Лукас і відпустять. Я вірим. Помри у нас на очах. Відаємо, як крис рятує. Не, Тулявон і з Геленою у 6-й часті рятували так, що не дай Боже нікому. Нікому. Боже, а що така затримка у гранати? Це жах.
Яшчэ, канешне, скам момант з гэтай дугой, цераз тое, што ты да пэўнага моманту нос свайго і не пасунеш. Тамака сядзіць снайпер, які проста забівае, дзе б ты не хаваўся. Ау! Якія спойлеры? Гэта ніякія не спойлеры. Ну, гэта хутчэй папярэджанне, каб не згарэла дупа, як у мяне. Сука. Бо ў мяне ж там палала, як шалела, калі я намагаўся пасунуцца далей і далутаць тое, што там ака было. Тибонькай! А ў выніку адлятаў. Так, ключ да камеры. Ага. Крэсца. Верым. Дапаможам. Так, пистолетные набойчики. Да, нічога нема. Зараз просто оглядеть хутенько налот. Ну, напэўна, варта далей спаць. Палаючага леса, гэта кайфовае лес. Ага, ну так. Ё такое. Жбэкі метро. Ё такое. Ты ўсё тамак прыгожанька ў сталкеру. Так, ну і якую паску нам тут Лукас падрыхтаваў? А што ты яшчэ хочаш? А, шасцярню? Ну ладно. This ought to do it. Ну... А может, ты не будешь зараз крутить и будем биться? Рис! Высокая координация. Target unaffected. Please tell me what I'm looking at. Ты же еще передо мною. Хуяли не маются, сейчас на В. Будь у края обережным. Крис, це новий білий ординовітий, є вкрай живучий. Звичайно, кулі його не беруть. Suggestions. Радо вислухати твою пропону. Тобі потрібно притопити нові набої, а поки що відступай. Не замяв. Вітаншки, поки мандрик. Якщо маєш... мандрик. Я вже зрозумів. Нам уже доповіли об этом. Так, ну нам треба його тягнути від ключом. Ау! Його позерські, танчики. Щось таке. Да що, я навіть не поранений. Так, чекай. А який ключ сюди мені потрібний? А брама ж якая позаду была зачиненная, якой я сюди достався, не? А, то не тое. Ладно. Там шоль. Доскамили с камеры. Ну, зараз паглянем, як гэты жаўнер загіне у нас. Пэўнен, што мы яго не ратуем. Everything's all right. Тепер усе гаразд. That's just what he Він wants. хоче, щоб ти саме так і думав. Я лише наживка, і ти клюнув. And you fell for it. Я дома. What? Що?
Кріс, чому ти являєшся? Божухне. Shit! Який ж він тупий? Візьми фільтр з моєї маски, хутко. But you'll die! Але ж ти ж загинеш. Мені все одно не жити. Крісе, він має рацію. Дивись і вчись. Lucas! No! Лукасе, ні. Не бери ти фільтр, поки не сапсувався. Дурень. Ну що ти думаєш? Ну... Нуль повітря досталося, він сидить, глядить... А я з його шалею. Боїтеся? Та не то яка. Lucas. Лукаса. Покращений фільтр. Вже поїла? Важний зажальний фільтр покращено. Так, і все, я вже не реагую на усю эту отруту. Чудовно. Еще уже поела? А что такого? Вот пиловали голову, ну бывает. Так, а что, больше ничего корыстного? Ні. Що мені це дає? Ну, тільки фільтр тримав, а ключик який-небудь, щось такое. Що, хіба нічого нема? І сенс. Іншими шляхами зараз ісці. Ухта нейка. Я думав, мабуть, у яго будуть ніякі просунуті набої супраць тих пачвар. Регенеруючых дуэлевікоў. Белых дакладней. Дзіўна. І можа гэты ўплыў неяк знішкодзіць гэтую цвіль? Гэты газ, які всюди пусціў Лукас. Напярдзеў сюды. Не. Газ тут така. Дакладней, газу тут така нема. Ладно, зразумела. Поехали все. Атрымліваецца, гэтую частку шахты мы пакуль з ёй нічога не зробім. Бо іншыя ісці. Ну, ходзім па левому боку. Ну, затое фільтр атрымалі. Непогано. Навіть це робіть з того вилупка. Тільки не забудь, що він нам потрібен живим. А вже ж не забуду. Політична граната. Ручна граната, що випускає на роб політичний газ, який приголомшує навколишніх ворогів. Ну ладно, хай буде по кишенях, єдине, що я можу монетки використати. З набоями усё гауняна. Так. А, я бачу, гэты фільтр адбіваецца роўна пад здароўем, як прамацаванне. І ёй є слот пад яшчэ нейкае прамацаванне. Побач. І сюди ключ патрэбны жоўты нейкі. А, ну вунь, можа нам сюди фільтр быў патрэбны. Гэта выбуховка. Чепленая.
Та твою ж ти мать, є ще один. Говно. Ти може намякаєш, що гранати треба. Ні, не допоможем. Ну тоді тякать. Где что было? Удалось? Ладно. Да, уж без фильтра я тут так и не пройшов. Военная монета. Такі самі. Говном. Далі супроть біологічної зброї, а сенсу ніякого. Запалювальна граната. Так у нас гэта шротник усё ж таки отрымлять. Ну, это смачненький, конечно. Ектор. Прототипановый... Блять, да что, кого? Протипановні набої. Боже, ну все, я прочитав. Протипановні. О. Протипановні набої дають тобі змогу вбивати новий білий різновид. Добре. Ой, Локі, ти колір змінив? Ти там мене. Ну, я так і зрозумів, що одного вже хопить. Протипановні набої. Ці швидкі міцететотоксичні набої розроблені спеціально для боротьби проти біозброї на основі грибкового організму. Кулі під час влучання виділяють токсини, які не лише швидко знищує мембрани грибкових клітин, а й також запобігає поновленню втраченої тканини. Один постріл уможливує подальшу дію звичайних способів нападу. Прилад нічного бачення. А, ну він що у нас? Мушний слот за ім'я. Угу. Автоматичний прилад. Де? Цей прилад додає в НШД-систему Umbrella функцію нічного бачення. Прилад застосовує підсилення зображення, щоб користувач краще бачив у середовищах з поганим освітленням. Прилад також дає змогу бачити світлові промені, яких не видно неозброєним оком, наприклад, інфрачервоне випромінювання. Ну, смакота. А, ну так ми сюди дзеля гэтага толькі і ішлі. Модно побыть, поглядел. Я к тебе привожу любимую. Выбираю. 10. Подозрительно, не вибухне. Не вибухне. Алут. Алут. Камеры. Запаливальная граната. Ну ладно, соскокиваем.
Ну так, і щось маска вже брудна. Не хапляє кнопки протерті, як у метро. Такое. Наструмлено. І що? А я ж соскокнув, а як мені... Ні? Здесь что-то мусить быть? Какой-нибудь щиток? Так аж немає іншого ходу ніякого. Чорний колір, но... Справа у тим, що більший час глядачів десь, ну, шмат у кого, темная тема усталявана, і у выніку тебе просто не буде бачно. Бачно. Ну, хв. Я количество там не коченево полосось собираюсь. Бок певну комбінацію треба. Чорний. Не, ну читаться буде погано. Не, то не турбо худший за все, а гэта саме некие. Ой. Про 7 TV якраз таки. Подписку на 7 TV. Разнокольоровые могут быть. Ну, і каб гэта бачыць, гэта трэба каб у іншых сам TV. Не, саме турбо. Ладно. Ну які у сраку жуки, ну шо? Идите у пекла. Набої марновать на гэтую гаўніну. Да идите у сраку! Як набою не шмат? У пекла кажу. Пауно. Ви? Ні в яким випадку. Я на жуков скажу ще. Опять спавнится? Вы шо, шалели? У сраку кажу, идите. Great. More incoming. Да ну не без конца у меня набой, ну хопи. Тамака зразумела, я могу отпульться. Ай, что? Тільки далі змогу одних безсмертних чвар забивати. Ніякі інші говни напхали. Да ёб твою мать, ну яка турель, да ви шо? Да и помирай себе, замахал. Ну, між іншим,
чым я не пагаджуся наконт дадаткаў. Распрацоўшчык ўсё ж такі можа щось не дарабіць і гэтак далей, з полка там як фанатаў ці не фанатаў, крацей, польства можа падтрымліваць і щось зрабіць лепей. Таму дадаткі ўсё ж такі маюць сэнс. Іншым часам. Цвілі мышы-паукі. Так, павелі крэдыт. Додатки от сатаны. Да не. Якраз таки не. Ну его, хоть опять меня на бой. А, это звучайное. Сраку иди! Сраку иди! Все мы шалели. Сячная цибуля зараз. Оу май. Фур лиса. Ось такая. Ой-ой. Перебирали, глядели, что там у Кая. И нашел лесу. Так, где я зараз? Не дополнительный инфу. Я щось думав, гэта самае, пераключальнікі як былі ніжэй, а не турэлі 3. Да. Подсвечные, щось треба буде натискати, ага. Да куди ти валять? Гульня вилетіла. Нейкі хех пачаўся. Ну зато, знову ж таки, гульні не дають пераўтварыцца на экшон. Все ж таки, нават на тое, што, не глядзячы на тое, што Крыс у нас прафесійны жаўнер, такі ж дурны, і мае нейкую прасунутую зброю, щось такое, все роўно яму не даюць магчымасць усіх пазабіваць. Щось трэба ўцякаць, ухіляцца, щось такое. І гэта якраз такі элемент жахасціку, якого не хапляла. Не! Чекай. А, трэба переключыцца на дадатак. Та є... А, добра. Не герой. А, во, продовжити. Відбувається. Вылетело знову гульня. Да что за говно?
Вітанки, Миколка. Як ся маєш? Ну, я спадзяюся, гэта не нейкае баганае месца. Ну. Маша ли теперь? Дай листи. Курва! Що забагалось? Ну чудовно. Гульня за Скаймелом. Не, ну я могу зараз взять, загрузить менавіта захоўванне, якое мы рабілі, а не кропку захоўвання. Ну, не аўтаматычнае. За гэта нас прагрэсам адкінем. Вот что волняно. Ай, ну куда гэтых жукоў ухіляцца? Ну ё-маё. Як тебе пройти зараз? Такое. Мало места. Гранаты, монета. Иди в сраку. Я не туди пішов. Ні! Дупа. Дай пройти. Дай пройти, кажу. Чорна. Забив. Болюче б'є. Those ramrods should allow you to take down the new white wolf variants. Good. Так, ну через гэтага целевика варта будзе праскочыць. Рэчы, жукоў уже ж можна было гранаты ляпіць, падумаў.
Kurwa. More incoming. Ось так. І набої не треба марнувати. Розумні, конечно, турелі, які стрелять. Просто у чоловічий рост і все. Надзвичайно розумне. О, добренько, дякую. І як? Задоволена? А, ну це ж треба надослати подарунки. Ти вже надослала. А, ну словами, ну так. Добренько, добренько. Я сюда ходил, чи не? А, ну так, мы что только проходили. Замял? Для меня сегодня видать. А, о! Новенько. Замял. Ну, его турели не зачепили. Так вы что стрелите-то? Я ж присевший. Идите в пекло! Волнение роботизирован. Дай, забей. Не роботи, короче. Ну так. Ну все, теперь спокойно заховывать. Так. Потолкися, перезаховуємо. Ну, покуль жодного этого ключа я не маю. І туди є ще ключ потрібний, тому ходімо у синій двері.
Да ёб твою, ну што? Зараз што не так? Вось гэта пастка. Бедны крыс. Ему прылетае з усіх бакоў. Так, яшчэ монетка. Язернейкі. Адмычка трэба. Ме. Есть. Некі атрымліваць слушны парадак абраў. Некім цудам. Спачатку і фільтр замелі, у слушны бок пайшлі. Потым вунь дасталіся да начнога бачання, якое зараз было патрэбнае. Выбуховая холера займаў. Я просто распадалачны быў цераз той. Стрэліць у яе гэтымі супрацьрэгенерацыйнымі набоямі ці што рабіць. Дзе галава была і што? Чаго ты дабіўся гэтым? Ужух, не крыс, не абсерся. А лут? Не? Нема? Не лут? Не? Где? А во. Нет, ну ладно, ходим далее. Так. Шарки. Добренько. Що маємо? Сюди ключ треба. Лію інші двері. Да, знов какой-то клоун. Манекен. Ручики. Ліки. Ага, уже 4 одинки лекал. Так. Ну, jeszcze монета. Może można będzie coś nabywać. Напевно. Что, нам так само будешь на руце писать? Не. А, это и был этот ключ, який нам потрібен.
Трясся, говно. Бе. Да ёб твою, замахали. З усіх боків на напад. А сюди... Ні, не лягає. Так. Добре, добре. А ось і гэта говніна. Ага. Ось і гэта говніна. Но у мяне один стрел застаўся. З гэтых спельных набоев. І по-доброму треба пакінуць яго на чырвоны пакой, хіба што зараз знойдзем яшчэ які-небудзь. Місія няздольна нейкая. Hey, you okay? Ёперна. Hang on. Ух, ты живы? Трымайся, я вже йду. Кого ти там бачиш? Кого я где побачу? Тю-тю-тю. Ой, докладна місія няздольна. Як, конечно, перадугледжана той, хто расстаўляў пасткі, пакінуў шлях, каб пракрасціся, паўсці паміж прамянямі. Marquez? Маркез? Ой, дурниця втнув. Кріси, друзяка. What the Якого? Тепер вмирає Кріси. fuck? Ну, а ти що думав? Ага. Ну, зато хоч за сюжетом не Hey, треба you okay? брати гэтага. Hang on. I'm coming. Намагацца ратаваць жаўнерам. А чакай, а я туди. А що гэта за рычаг у нас? А, серьезно? Просто отключаю все пастки. Hey, Ого, живий? hey, you still with us? Ні, зараз вибухне. Та ти дякую. Я вже думав, нас кинули на призволище. Здається, цим шляхом можна вийти. Лукас сраний псих. Навіть не знаю, що гірше. Четверик чи він. Зараз. Б'єте, ні? Щоб ви забиратися звідси. Тут можна вилізти. Ох, срака. Ти жартуєш, срака. Зніми її. Не знаю, як тобі, Крістофере, а мені це вже дуже набридають ці ігри. 3 men. 3 солдатів, Лукасе. 3 моїх солдатів мертво через тебе. This Пора з цим закінчувати, негайно. ends now.
Я так не думаю. За хвилину буде 4 мертвих солдатів. Тебе спіткає невдача, і тоді ти здохнеш. Okay. Раз, у нас виникла проблема. У нас таймер пише. А що шукати? Да і так же ж було відовочно, що помре Жан-Нєр. Хтось вижив, окремя головного героя. Ха! Это не даже хестиков. Добраніч, чечка. Я ж... А коли? Віталіся, не віталіся? Котячая пам'ять. Добраніч, дякую, що був. Значить, ми вирішимо крізь. Повертайся в центральну печеру і чекай наступних вказівок. Don't let me Не down. підведіть мене. Ну ні! Замахала, да что ты гульнёй-то? Бывает. Вылетаю. Ну, рекрол зараз непогано зайшов. Доволі учасно. Я вилітаю і рекрол такий. Okay. We got a situation here. Сильний холивар. Head back to the central cabin and wait for further instructions. Don't let me down. Ну, може, то проблеми з тим, як я гуляю. Менавіта як. Що я дать, що я не можу набивати. Мені первую пристанку, да і не то, як я багатий був. Да иди тут. Так, а вище у нас тут така. Chris, good news. Крісе, добра новина. Video logs На відеозаписах першого загону видно каністри з рідким азотом. Можливо, вдасться вимкнути бомбу, заморозивши Where are її. the canisters? Де ти каністри? На Солонівській зв'язці у добивній смузі. Йди через червоні ворота. О, ось це добре, що я назначила, яка менавіта брама, якого кольору. Бо де там якась добича, я ліка його веде. Сучки супроть пекарей, супроть самих себе. Еще я про нее раз так натисну, у тебя там появилась лямпочка перегорела. Ну так, так. Ну, послідовність була трошечки інша, тому що я пішов на кухню. Те саме. Да ёперно, у меня один набой супер. О-оу. Гранат нема.
О, додали набою. Таке тут просто попереду. Ну, щось мені за шмат часу дали. Це все не все так просто. Ага. То ще не все? Серйозно? Ёб твой... Ну, это был опошний стрел. Круто. Больше у меня нема регенеративных. Да иди тут, страху. Чекай. Напевно, яно не так працює. Один раз пострелить, яно нокається. Після гэтага просто завалить его дэмэджем. Гранаты у меня уже скончили. Ну так, я просто не упевнений був, як воно працює. А вон гранаты. Ой-ой-ой. Боже, кого-то. Не по автоматик. Иди в пекло. Некое добивание, что? Дякую, пацан, знаешь? Мяу. Да ну попить! Да ёб твою. О, боже хна. Зашматуємо больше. The liquid nitrogen is just beyond that room. Что разогнался?
все, эти гранаты закончились. Краса! Ой. Не та зброя. Оно. Да чапись ты! Вон наш мотор. Ты нокнись ты уже, едь, помры, иди нахуй. Хверины, ну куды? Давай, падай. А, все. Нарешті. Клінічний крест, тепер знайде азот. Можеш не нагадувати. Думаєш, спрацює? Пакувався Кріса, бо пан або пропав. А рука не того, не розоб'єш її, знімай або вітання, або... Кріса. О! Що? Кріс, ти в нормі? Так, у нормі. Гаразд, Лукасе, лише ти і я. Okay, Lucas. It's just you and me. Chris, we're showing a room Кріса, located... позаду прикиніть щита. Що? It's possible. Можливо, спробуй потрапити туди та перевірити. Зрозумів. За зеленою брамою ще щось було. Двері, які клоунським ключом відчиняються. Я не розумію, куди мені податися зараз. Та ну куди? Давайте за зеленую браму пойти. Окей. Так это і був шлях назад. Напевно. Ну так, ти був шлях назад.
Ні. Так. Монетки. Речь. А где? А где набывать-то? Я ну что такое постояла, хиба не? Если ты... Я? Изникли клетки с апгрейдами. Кам. Ну добро. Давайте заховаемся. Так, и тут такие шейные двери не обследованные, недоследженные. Стабилизатор. Перезаряджение зброї сюди. Некоторые, леки. Чудовно. Ось брать, робіть прищепки з невідомої якої ватки. Невідомо, з яким складом. Это ж беспечно. Что цалком. Ну, у виніку все, певно, пройшлися до сюди. Нехай він щось з киришками. О, граната. Так, а яшчэ дадалі гэтых асаблівых набояў. Так, уключай ночное бачанне. Крис. Ну не бачиш, бачу, Крис ще живий. Дуже вражаємо, друже мій, дуже вражає. Подивимось, як ти вражатимеш. Як не отъедусь-то. Трасса. Може ти вправний, може тобі пощастило. Зараз з'ясуємо, що скажеш. Ты, Леки, будешь поживать крыс, твою мать? Яубень. Коли я тебе кажу.
Йома, только перенабиваться почему. Говно! Ната, не хапляя просторы, кобиться. Повинишся, Крістер, я майже подужав тебе. Може, скільки ж тобі вдасться протриматись? Регенеруючи чи ні? Курва. Не регенеруючи, я зрозумів? Ой, вибухні. Рото мало. Добре, добре. Годі, чуєш? У мене вже нічого не лишилось. You won't get any sympathy from Вилупку, me. навіть не сподівайся на співчуття. Знаю, я творив страшне, жахливе. Убив твоїх людей, катував їх. І насолоджувався кожної миті, солдатику. Так само, як насолоджуватимусь, коли ти горітимеш. О, чуєш? Уже твій час спливає. Так, Крістофере. Так. You're gonna kill me, just Надумав убити мене, ти просто вбій, але заради Бога стули до сраки пельку. Хотів би я залишитися і побачити, як ти згориш живцем, але не можу. Маю піти в одне місце. Па-па! Реакція? Тепчем. fuck. God damn it! Худоненько. Don't wanna die here. Just a little more. Трохи. Shit. Жесть. Ось зараз ён уключив ночне бачення. Ось тамака, калі цемра была наводж. Вось гэтая сістэма аўтаматычных падсвечвання, ну, трудновато трошки. Chris, are you okay? Криси, як ти? Yeah, I'm fine. Я в нормі. We managed to intercept Ми перехопили електронний лист, який щойно надіслав Лукас. Слухай, що він написав. Я розібрався з Амбрелою і Редфілдом. dealing with them. Це коштувало мені трохи часу, а їм коштувало набагато дорожче. But I can still get Я ще можу дістати вам ті відомості, але потім ми розходимось. Він вважає, що я загинув. Можливо, це наша нагода. Кому адресований лист? we're still decrypting. Ми ще розшифровуємо. Просто схопи Лукаса. Keep me posted. Тримай мене в курсі. Ось гэта, конечно, цудоўнае абмежаванне. Ось просто стаць на наступную прыступку, ну, наогул ніяк немагчыма. З-за таго, што адной няма. Ось даўжэй ступіць? Не. Гэта просто ось нейкая няздольнасць.
І що? А. О, лабораторія. Наше улюбленное место. Приштанку. У нас петловедение, кальцификация клетин. Ага. Зрозуміло. Таке сусіді присутнічують. ВМ-002. Сьогодні він ліст надсилав з того ноутбуку. Чекай, я можу всередину все звести. ВМ-001. ВМ-001А. Дезінфекція буде? Ні? Так, дороги, хлопці. Лельки. І що? А, ой, здорово. Ти що, де сховався, а? Чому я тебе не бачу? Ну, лельки і лельки. Ага, ты думал к Мии и этой Эвелин. Ну, на подоздимку Эвелин, ну что это такое? Все ж таки, мабуть, я просто з плином часу, неяк за некалькі гадоў, колькі Мія адсутнічала, 3 гады, за 2 гады пераўтварылася на бабку. Тебе? У тебе хіба не ў лютым быў? Я выбачаюсь, калі наблытаў, это кацячая памяць. А ёперная маці, ой. Оксі. Мінулым тады. Всього найлепшага. Троечка, пятечка. Все было цудоўненька. Буйнога моцнага здароўя. Ніхто ніколі тое самае не было ніякіх нагод да суму усяго такого. Канахабыч вымагати цукеркі. Я учора і не зразумеў, я думаю, там за гэмлінг. Я гэта самае. Ось просто так. Вожух на капець. Ну, дурний каток. Іншого. Мінувшим днем народження. Ну тоді 100% треба брати мікрофон. Треба ж собі ніяк порадувати. Я зрозумів. До мене вже дійшло за 30 тисяч. Ёперна. Віншую ще раз. Мяу. Будеш як неяк святкувати? Мені якраз мові у суботу. Проте... Ага.
До каточку намеки не доходить. Не моя. Не на что. Так, ну треба запам'ятати ніяк. Ну, конечно, з моєю пам'яттю 27 сакавіка отримляв. Так, журнал Е001, 22 липня 2016 року. Здоров'я добре, психічний стан добре, виділення мутаміцету звичайне, інше НД. Не діє, або ж що. Тільки то у кілях? Ууу. Не, ну ось, до речі, спробувати 30 тисяч цукерок. Ну, припустим, цукерка важить, ну, грам 10. Так. Бук 300 тисяч. 300 кіло. Отримлює. Эти на всякие там блага. Ну, мог поіншувати, що ж таке. Ну, конечно. Ну, а памерами гэта, напэўна, паўпакоі будзе, калі не больш. Норма досить заможный кит. Ага. Так, майже без змін увесь день лише грався з ляльками, перетворив двох на пліснявих. А, ну это то, что Эвелин родила. Так, журнал Е001, 12 серпня 16. Здоров'я, кашель, виснаження, психічний стан, легкий стрес. Виділення мутаміцету більше, ніж зазвичай. Інше НД. Погравшись у м'ячі статом, стала скаржитись на втому. Перетворив одного на грядного пліснявого. 26 серпня. Здоров'я погане. Психічний стан стрес. Виділення мутаміцету високе. Інше раптове старіння. Вунь. Раптово почала старіти. Марніє, втрачає волосся і тому подібне. Що більше вона кричить, то більше блює. Підвал сильно заражений. Очевидної причини старіння нема. Попрошу наступних вказівок. 9 вересня. Здоров'я слабке, але стабільне. Психічний стан. Марення, розлад. Виділення мутаміцету стабільне. Старіння сповільнилося і, схоже, стабільне. Отримав некротоксин від компанії. Наказали використати його, як вона вийде з-під контролю. А я себе вважав кумедним. Але, некротоксин ми побачили на чаўну. І он быў у валізе. То бок, яна ўжо ўсё роўна на чаўну мусіла быць старой. Лухта нейкая. Я ведаю, что это Эвелин. Порошенко в котячем свете, ну. Ой, выучишь такие еще раз. Мяу. А які менавіта золонарыч? Спартакаўскі ці камунаркаўскія? Камунаркі вельмі смачныя цукеркі. Мне вельмі падабаюцца альбо арахіс, альбо тамака проста беларускія. Спартак? Ну, Спартак таксама непаганы, лепей камунарку. Но насамрэч пасля 20-го году падаецца тамака якасць можа трошки зменшылась. Раней дык наогул у кота была. А гомельскія гэта якія? Спартак у Гомелі знаходзіцца хіба? Памятаю. Вообще зустрінка і лиса. Ну, пэўна, тады ўжо высветлілі, што глыбокскую, так жа ж?
Ага. Ну, комунарку то у Менску, вядома. Приезжал поўз не раз. Каля фабрыкі. Ближэй да Киева. Ага. Забула. Нічога. Дякую за пачастунок КіноАЗ. Так, що тут таке яшчэ? Это не пачытаць? Ну, нічога. Конечно, не зразумела з гэтым старэннем, ну, усё ж таки сапраўды, яна раптам пастарэла. То бок яны гэты момант выправілі, але з чаўном усё роўна не збягаецца. Я ўжо казаў, што экіпаж-то, калі прыймалі на борт дзяўчыну, ну, сямейную гэту так званую пару, яны ж бачылі менавіта дзяўчыну, не старую. Ліха яго ведаем. Альбо чакай. Альбо сапраўды, яна на чаўну была дзяўчынкай малой. І тады, ну, уцякла і так далей, а потым калі яе ў лабараторыю вярнулі? Яна ж у Бейкера васялілася была. Пасля аварыі. Там чаўну. Ну, з другого боку, лабараторія ўсё роўна побач з Бейкерамі. Ну, яе неяк сюды прыцягнулі, а яна потым вярталася да Бейкераў, ці што? Можа так? Ну, карацей, на будучыню, калі б... Адбудзецца тое, што трэба, будзе магчымасць, я параіў ўсё ж такі камунаркаўскія цукеркі даваць. Так, здымкі, там мы ўсё бачылі раней. Так, я прыйшоў з таго боку. Ну, праз гэтыя дзверы. Які ж бок-то падасца, ну. Ага, все. Один шлях маем. Удобненько. Що, ляжим? Пачынаемся. Ніякіх 5 хвилиночек яшчэ. Давай трэба. 11 чэрвеня 2017 року менеджер дістав той Лукас. Йому дали мою посаду провідного дослідника. За кого вони мене мають? Чому я, випускник Стенфорда, магістр мікробіології, повинен працювати під керівництвом того пришелепка? Він лише псує піддослідних, змушує їх битись між собою і робить непотрібні розтини. Він хворий на голову, нічого не знає про потенціал мутаміцету Е-серії. А я повідомлю про його поведінку на наступній зустрічі з начальством. Мене було б цікаво твоя реакція на цукерки шалена бжилка, корівка і морські камінці. Угу. Ну... Я хіба що, мабуть, коровку читав. Але я не упевнений, чи то не було наше виробництво. Може, читав. Не, ну коровку може їв. Не пробираю цукерки з зеткой нейкой. Капец, я не бачу таких. Холеры. Ну, адзінае, што я цанаваў у Спартаку, гэта тое, што там акае горкі шакалад.
А у комунарки я щось не сустракав горкого. Ну, наўрад ці ваш, мабыць, нашыя мясцовыя. Я не ўпэўнены, якая то кароўка была. А, о, Лукас. Здоровки. Lucas. Лукас. Вядома, тамак і зачынены былі. Бджолка продавалась у нас до 20-го года. Ага. Ну, може наша все ж таки. Да. Слодж? Я думал, Слодж только печенье виготовляє. Правда, наши, если вони ж на это Беларуси. Ой. Але зноўку пытанне да фабрыкі. Ну, хутчэй за ўсё камунарка. Ну, хто яшчэ? Спартак я не ўпэўнены. Наўрад ці. Не настолькі распаўсюджаны. Так, ну-ка. Access denied. You don't have access to it market. Так, ну я зараз VPN. Капчы дурныя, боже. Ну, быў же ж нармалёвы інтэрфейс. Навошта яны перапілі? Угу. Ну, напэўна, ўсё ж такі нашыя. Я чыставаў. Яшчэ з 21-го года бренд. Сёсткі. Я не сустракаў, я не бачу. З бджілки любила джем вичавувати. Може желешку їсти. Ну, цукерки треба цалком. Я ось не зовсім розумію, як тамака. Як бачу, ті то у серіалах, ті... Ну, я пам'ятаю, у Футурамі було по типу з печеннем кшталту Орео, ті щось таке, де те саме дзве пячэнькі і пасярэдзіне які-небудзь крэм і просто бяруць і злізваюць гэты крэм, а самыя пячэнькі кудысь кідаюць. Не, трэба цалкам есці. Што гэта такое? Што за марнаванне прадукту? На цукеркі там было щось 150, 160, ну ж. Калера, ну у мяне в галаве ўсё ж таки не трымаецца пакуль паралель, ну, пэўна, зашмат. 12 рублёў. 160. 142. Не, ну за кілю. Ну за кілю яшчэ больш-менш. Могло быць і горш. Напэўна, на. Бо занадта шакаладна. Не, ну я да параўнання. Господи, якога біс? Мы гэта, у нас зараз пачалася гульня як Neighbors from Hell. Суседзі з пекла. Якую ўсе могуць памятаць, як дастаць суседа. Балацяная лакалізацыя. Сусед штось робіць, мы ўзялі і адключылі святло, там і гэтак далей. Дофіга.
Я просто на вот, да. Прилавку не подыходжу, где цукерки лежать, как не болели в очи. Вот Монблан реально дорогие. Ну, это я вообще не знаю. Здоровки. От курва. Лукасе. Так, туреля. Я побивав всіх дослідників зв'язків. Вони за моєю спиною пхались туди, куди не належало пхатись, але я чудово знав їхні задуми. Напевно, їм не подобалося, що вони були змушені звітувати мені. Тож я кинув їх у клітку із пліснявими. Вони обхизли штанці та благали про помилування. Мене непокоїть єдине. Я не зможу стримувати регіт, коли писатиму звіт про те, що їх спіткав прикрий нещасний випадок. Напевно, саме час порвати стосунки зі зв'язками. Лише я можу дієво використати Евелініну плісняву. Я кажу, мені пограти, як не стати сусіда. А там ж певний ремайстер був першої частки ніякої, які вже дозволять запускати на сучасних системах. Капець, відомості підготувати передання. Нічна? Чому нічна? Нічна. Зараз, здається, ми були злодієм. Ну так, ми були злодієм. Ну, напевно, тут через ремайстер гуляють. Так, ну у мене нема гранати, каб знищить туреля. Так, що він тут писав? Надіслано 20 липня 2017 року, четвер, 10:22. Справи трохи вийшли з-під контролю, але я все владнав. Оце надсилаю відомості. Скоро мають надіслатись. Після цього я вшивав... Шикарно. Ну, ти 9, як завсюди, звісно. Може, все правда, як-небудь на стриму привести. Я вже давно її гуляв. Я навіть приходив у яє, приходив у комп'ютерні клуби, каб її погулятися, бо на власному комп'ютері не було. Так, запальная граната тебя знищить, не? Не подцелил. Не знищить. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. А що це за пукання? А я не набитая была. Минус 2 гранаты. Який ж скам. На конт недели? Ну, я сподіваюся, я виживу після суботи. Ну, коли, конечно, будет той тусиш. Так я маю на увазі, що ти сам тусіть. Не все ж сидіть у хаті для дурей. Ну, в суботу я в сенсі просто отпочну это все. Ну, я... Не рэп. В сенсі подробиці. Да просто посидеть чогось там подбухнуть. Знайомыми. Музычку послухать, размовлять, вот это все. Ну, просто все делаешь.
Паскольку я амаль не п'ю, наступний день може бути вельми тяжко. We got your emails. Твої листи в нас. Ми знаємо, що ти комусь зливаєш відомості. Це не твоя собача справа, Крісе. Багатько людей хочуть знати про маленьку Іві. Багатько людей. Your friends, the А твої connections приятелі know about зв'язки this? знають про злив? They don't Сумніваюся, що strike me вони as the таке forgiving пробачать. type. Це моя справа, я сам про них подбаю. А ти зараз матимеш кушу інших хлопців. Так, знімав. Наш равлик з хатки випав. Ну, не факт, що потім не будемо ухать. Так, виріс на очах. Дітки, дітка теж. Я не можу. Я не може бути. I don't believe it. Believe it. Може, все скінчено. No Ні, ні за що. way. Just shut up and Лукасе, accept. просто стукали пилкою і змирись. Боже, ну який тупий ти крис, я не можу з його. Я вже бачив пачвари, які просто регенерують без особливих набоїв. Він ж зараз стріляв звичайним набоєм, я упевнений. Не, ну... Блін, на дворі я буду походим, не хвилюйся. Певно, якраз таки... Ну, якраз таки, певно, буде на дворі, більш-менш. Не шла по своей. Так, вітанушки мені редиска. Точку вже поставити. Ти до цього довго хочеш, правда? Ого. То ось яке це відчуття. Got a situation У нас down here. виникла проблема. Infection is a Зараз не досягло критичної маси. Tell me something I Кажи, що чогось я не знаю. О, я можу щось сказати. Ти в повній сраці. You're going to need to proceed. Маєш бути обережним, окрай обережним. Oh, well, that's different. Яка несподіванка. Ніби я ні вкрай обережний, відколи ми тут. Природом. Може, парк. Ти 1000? Ти вірусної 1000. Крис, ти що, вирубився, чи що? Якого ляду? Ось як ти гэты момент пропустив, коли він уже на столі заскокнув і переутворився? Знайшов час. Який дурний, ну я не можу з'явити Криса. Треба було тебе приперти, щоб усе зіпсувати. Ти цвіль. Ну так, ти цвіль. Так. Ну, гэта была відавочная арена. Да уж, хуткастрельная зброя, конечно, жахливая. Что? О! Нам намякає, що нам треба спиняти його гэтымі набоями і насовувати звичайними, я так розумію. Альбо... Не. Ладно, нікого. Не зартат попав. Не, ну, мікроміцети, гриби, цвіль, ну, якби, це ж всього одного. Що тут? 48 на шротов, ніху по собі. Рівень зараз не зашкалює. Опа, убій його, поки не закінчився кисень. Thanks for the advice. Капець. Навіть промоцований фільтр не допомагає. Так, я могу додавать себе повітря. Боже, ну 40 шротов, это будет долго.
звісно, зарано використав там станцію кислородну. Сніг шикує, а? Ну може, тобі дозволить. Так, хлопче, зачекай покуль, що? Тримай покуль, потримай. Я хутко вернуся. Так, а станції не відновляються, ні? Родне. Я, може, усе сапсував, коли перший використав. Я все сапсував, я зрозумів? Ти же все просто не хватить часу. Вбивай його, він сніг чокує. А наушно в снег, уже весна. Мы закликаем... Да ёперная мать. Мы закликаем лето. Змагаемся з этой зимой. Боже, на знову усього гэта глядеть говно. А не треба. Так, там пан Ринга. Сьогодні переспівав опенінг. Токийского гуля. Вообще скинул посылочку. Можете оценить. Натиснуть подобайку. Взять комментарик. Оценить, это шедевр. Не? Такая, а где... Только ж была просто... Шалила и купу набыл. А, не тут такая, а тут такая. 48. Ну, дайте весной подыхать, сгодные. Thanks for the advice. Пункт готовый до работы. А може мені треба? Ні, не треба. Ты гонина. А, все ж таки запас буде обновлятися. А, і все? Так я только одну станцию використав, у меня еще купа набоя. Ладно, я не супротив. А я куди? Алут! Блять. Ну курпицкам! Game over. Кінець гри. Finally. Нарешті. Chris! Крісе, я думаю, що майже передались. How do I stop it? Як зупинити передання? You need to find a way Знайди to спосіб shut down вимкнути the сервер. Можливо, там і є трансформаторне ле, яке... О, самий шляхічний спосіб. Okay, that Що ж, можна і так. Наші комп'ютери не зрадіють, але River. я сіп і плачу, яке становище. facility is clear. Територія зачищена, навіть нові випадки знешкодження.
жахне. Ну Крис, ну який вибісний. Тоді я збираюся звідси. Ну це не Крис, це невідомо що. Perimeter wall is up and Стіна operational. довкола периметру знову діє. Добре. Think we did any good here? Думаєш, ми зробили користь? Для них, на жаль, ні. Але пліснява знешкоджена. Hopefully, Сподіваємось, вони останні жертви Іві. Hopefully. Сподіваємось. Chris, there's a call for Крісе, you. тобі телефонують. Маєш повернутися в табір. All right. Гаразд. I'm on my way. Уже вирушаю. Просто стрелять у монитор, я ж таки на не бачили. О. Так. По 3 години, 4 перегравання, стрій на мене 6 з 10. Одну папіру не знайшов. 4 використання скриньки. Відбити напади. 0. Які напади? 8 леков, 1 стабилизатор и все. 21. Речь прицела для торового молота. Там щось ще було, или я не прочитав. 21 блок. Ага. Додатковый уміст. І що з гэтага 21? Заборонені кадри. Кінець Зої. Джеків 55 народження. Ітан має вмирати. Часу не уступає. Не, ну я думав, додатки все ж подовжей будуть. Сподіваюсь. Перше, мабуть. Вилучені з хутора Бейкерів як доказ, ці відеокасети ніколи не були у відкритому доступі до сьогодні. На них зафільмовані страждання деяких бейкерових в'язнів. Яно? Хоть. Пиши маленькая. Третья великая, кінець Зоя. Ага. Лера, може сьогодні знову засядеться і... Забустить всі додатки. Хась. Що мені починати? Так, кінець Зої через кілька тижнів. Після падіння на героя виникла нова загроза. Джеків брат Джо Бейкер має здолати цю загрозу на флажки, щоб раз і назавжди покласти край стражданням своєї родини. Джеків 55 день народження. Джек святкує свій день народження, але його не цікавлять подарунки. Він не хоче їсти, тож ви маєте якомога скоріше втамувати його голод. Не було друга з кінця. Ітан має вмирати. Ітан часто згадуватиме свою матусю, коли ви раз по раз будете вести його на смерть у цій наскладній міні-грі. Зрозуміло, коротше, безсюжетна холера. Я ж прочитав. Вилучені з хутора Бейкерів як доказ, ці відеокасети ніколи не були у відкритому доступі до сьогодні. На них зафільмовані страждання деяких бейкерових в'язнів. Бредная холера. Так что мне запускать-то?
Або зараз просто поїдемо по параду. Ні, нічого не каже. Ну я не ведаю, що з їх 21. Я ж... Ніде тут так ніяких лічб нема. Крім 55-го дня народження. Готую. Поїхали. Готуйтеся вмирати. У помірців. Цей пекельний будинок споруджений з єдиною метою вбивати непроханців. Збережень немає. Річ щоразу випадкові. Фізичні паски та страховиська. Ітан найімовірніше вмре, однак не бійтесь. Навіть після смерті ви можете перегравати знову, знову і знову. Рогалік ні. Золоти Маргарет в оранжереї. Що ви кажете, що ви те саме? Сюжетное. Неподобное, но не сюжетное. О, ну вот подсвеченный некий лут. Який тут сюжет? Не то. Ну, уже побегаем трошки. Спочали. Побегали. А, сюжетные только першие три. А, ну таки у сраку тоді. Ладно. Давайте поглянем хотенько, что там какая-то як. Ну, все ж таки, намагатися робити нейкий рогалік з гульні, яка призначена як горор, це трошки дивно. Война. Засип. Зброю мне дадуть, не? Ну так, говно. Заблоковали проходы, почварны з'явились. Да. Дай, ну, сраку. Добранж, бляш. Так, ну ладно, починаємо перше. The pretties my little girl is giving me! А, ну вунь твой 21 есть. Новая ночне жахіття, спальня 21, новая доньки. Ой. Що, менавіта 21 починать? І все ж таки різні інші кадри? Відеостужки. Лодки как шаланым жилка с ним. Ну во. Вечергає. Тікаючи від бейкерів, Кленсі забіг у відчинену двері на подвір'я. Шпортаясь, він вирушає далі, проходить через божевільну. Дайте прочитать-то, ну. Что за? Где? Where am I? А! 21 то... В сенсі очко. Агов. На мене дивись. Так, дивись на мене. Молодець. Отож мені цікаво, на що ви здатні? Ви двоє зіграєте в невеличку гру. А хто виграє, той піде звідси живим. Тож будьте уважні, бо на кону життя.
і смерть. Ваші. Карта любите? А вже ж любите. Що ж, спеціально для вас я вигадав гру. Ось тільки в неї грають не на фішки. Натяк зрозуміло? Чуєш, він сказав, що відпустить переможця. Хто ти? Що думаєш? Віриш тому вирядку? Я зараз поясню. А зараз я поясню правила гри. Ребята, ви грали у Blackjack, правда? Просто берете карти, щоб було 21. Берете. Буде як більше 21, програєте. Чекай, це шаленство. Отож, помоліться, гра розпочалась. Курва, ти знущаєшся? Гаразд, друзяка. Кленсі, ти перший. Так, ну ми беремо, відомо. Або візьмі карти, або залиш, що маєш. Мета 21. Переховати вмієш, так? Hit me. Ще. Добре, Вопене, твоя черга. Карти пронумеровані від 1 до 11. Однакових нема. Берете з однієї колоди. Так, не берем. Stay. Гаразд, відкриваємось, хлоп'ята. Переможцем стає... Кленсі. Ж невдаха платить ставку. This is insane. You can't do this. My fucking Курва, мої пальці. Цього не може бути. Крутезна гра, правда? Поставимо на кін ще пальців. What did I do? Tell me. 11. Коли 11 випаде мені дупа, 10 не треба. Ну, його ризикнемо, все одно візьмемо. А, ну бери зараз Йон. Так. Hit me. Трасса. I'll stay. Ладно, давай ризикнем. 13-21. Hit me. Во, чудовно. I'll stay. I'm gonna stay. І він не переможе ніяк. Бідолага. Ммм, 14-21. Зараз ризиковано. Но... Я таке роблю. Ну а що зробити? Ну, варіанту тут таке я не бачу. Hit me. Ну і все, не беремо нічого. Give me another. О, поглянь, бери. А я вже не буду. Give me another. I'm gonna stay. I'll stay. Я на динку не добрал. Ой, бедолага. Now you'll let me go, Тепер відпустиш мене, так? right? А вже ж, такі правила гри. Але я не проти ще трішки повеселитись.
Ні, я маю вертатись додому до рідних. Ще один раунд. Оце по-нашому, Гофмане. Вибачай, Кленсі, ми зіграємо ще один раунд. What the fuck? Що за срань? What the? Якого? Чуєш? Що діється? Hey, what's going on? Тульк. Просто невеличка цікавинка, яку я спеціально приготував. Уже зрозуміло? Ні? Ви точно вгадаєте. Цей малюк — реліквія з кімнати для страт. Завдяки мені він знову працює. Бачите оці показчики? Сила струму зростає щоразу, як ви програєте. А яка ставка Лукаса? А, погляньте. За максимальну силу ви буквально сідлаєте близько. Somebody give me. Заберіть мені з цієї божевільні. Знаєте що? Думаю, час додати в гру трішки гостроти. На 2 більше. Поки ця карта на столі, ставка суперника є більшою на 2. Ага. Карта 6. Взяти карту 6. Якщо карти немає в колоді, нічого не відбувається. Божух, ну шо? Так. Бачите оці нові карти? Вони особливі. Якщо гра не йде, можете скористатися такою картою, щоб мати перевагу. Я ж шестерку не розумію. А, просто шестерку взяти. Все, зрозумів. 11-21. Hit me. А, я дурень, треба було правда шестерку взяти. Ну все уже. Одразу з голови вилетіло. О, Ервін, щось з першими? Таночки. Так, ну чекай, я зараз беру шестерку і все, і у мене 21. Усё. I'm gonna stay. I'll stay. А ставку як повеличить? Я не мог. Я не веду. Ой, бідолага. Жах. Друга картка. Вилучення. Повернути в колоду суперника крайню картку лицем до гори. Ой-ой. Ага, и он мне докинул, у меня знову 21. I'll stay. Так, а як не ставка? У мене сім'я, просто мри, добре, будь ласка. Okay? Please. Так а як мені зараз ставку зняти? Ну я мені підвеличу на 2, ну 20 у мене зараз. Дякуючи його козиру. Я не розумію, нема кнопки підвеличити ставку зняти. Ладно, я просто нічого не роблю. Stay. І він зняв. А. У мене 20, бо Йон використав плюс 2 мені. Гофман?
Чекай, гэта ў яго? Дык яно ж ворагу падвышае, наадварот. За гаўно. Ліся, патерпі, доня. Повернути в колоду вашу крайню картку лицем до гори. Я просто неуважливо прочитал эту опись. Подобная картка, но не совсем такая. Hit me. Give me another. Так. Не, ну я не буду, напевно, ризикувати. Але і козири мені зараз не допоможуть. Ставка суперника є більшою на 2. А у його, отримлюється, інша була. Козири різні. Ризикнуть, міркую. А, я ж можу вернуть. Ну так, ладно. Hit me. Ну, треба вертати. Це карта 4, якщо немає в колоді, нічого не відбувається. Я ну взяв. I'll stay. Так, ну... Ладно, вертаємо. Ставку подаю, до чого я на тут? Ну на 3, ну я і з ставками я нічого не можу зробити, я не ведаю, я не бачу ніякої кнопки. Бляха, усё, дійшло, ставка, божух. Я думав лічба, а не ставка. Карточок дурний. І та рахунку щось думав. Так, ну що, взяти його, знести карточку. Ну, покуль не беру. I'm gonna stay. Так я її вже не буду у колоді. Да у сенсі! Я навертаю... у колоду... I'll stay. Ну і говно. Я думав, я на отбойній позі. Такий сенс. Тьфу на їх. А йдіть у сраку. I'm gonna stay. Як буде, так буде. Все, потім пойдемо інше проходити, коли програємо на... Somebody help! Fuck! І що, подобно на картежника? Та ну щось враховують. Да й жорстоко. Hit me. Give me another. Так, подивишся ставку. I'm gonna stay.
I'll stay. Ну, ми зараз на ровних умовах. Взяти карту 5. Мені 13. Могу до 18 ее снять. Озеро. Верникова крайнего. Взять 5 и ризикнуть. А, ну так, 5 у яго. Логично. Ладно, берем. Hit me. Ставка. Блять. Ну все, ГГ. Give me another. Суперникову картку немає сенсу, яка разниця. Може зараз перебольшу. Ну все. I'm gonna stay. Вернути в колоду супернику Україн НДВР. А! Ён... Give me another. Дякуй! Ён мяне вырятаваў. Лул. Но все равно мне зараз по-доброму треба взять. Надеюсь, знову 11 не випаде. Да ёб твою... Ти у сенсі? Чому яно вернулося ровно на те ж місце? Give me another. У чим сенс? I'm gonna stay. Ай. Ну, ГГ. Теперь докладно ГГ. Ну, зараз підсмажимось. I'll stay. Ну, я його 2 напавнити. Лера, ён уже використав той козир, ён не допомог би. Чому карти вертаються не у які-небудь отбой, чи щось такое, ніяка гавніна. Просто вертаються у колоду і до того ж на то же самое место. Ладно, пофигу. I'm gonna stay. Вымираем. Fuck! Just wait! Just wait a second! Ну і говніна. Можна ще, конечно, спробувати, ну... А, ну, принаймні, хоч не з пальцями, і не з пальців почалось. I'm gonna stay. Треба було ставку де зняти, я дурень. Give me another. Ну, зараз докину. А, так. I'm gonna stay. Give me another. I'm gonna stay.
I'll stay. Let's find out who's lucky. It's a draw. Да иди ты у пекла, блядь. I guess you both lose. Why? Why, you fuck? Но с другого боку я докинул ему все равно ставку. Вашу крайнюю карту лицем до ВР. Вернути у колоду. Give me another. Hit me. Give me another. I have a family. Just die. Берем. Коперникового. Lucky you, Clancy. You will get a trump card. 17. I'll stay. Мабуть, ягоную картку вернуть. Ну він же зараз знову її забере. Який сенс? А, я можу таким чином собі перекидати. Ладно, поглянем, що там я. In a ring. Так який сенс її не верні назад? No! No! Тут такая ж такая лухта, что ты прибираешь карту, а она вертается в колоду на раздачу. И она вернется наступному. Ну и говно. Так уже было такое. Я отбирал его пятерку, и знову я ее вернул. Наступным же ходом. Як і у мене з 11 то ж саме. Так і потім я 11 вертав у колоду і забрав знову 11. Що ти мені розповідаєш? Ну, це тоді некий надзвичайний збіг. Я не побачив гэтага шаніцу. Припустим, один раз могло бути, но 2 рази... За пар. Ой хв, ой хв. I'll stay. 11. Ну ладно, пропустим. I'll stay. Я вышел 11. Hit me. Да ты стекаешься. I'll stay. Ну, давай до 19 догоним. Его 8. Можно... Эй, ладно, одного что я на мне. Ну давай приберу, давай поглянем. Що він зараз візьме? Так, поки не беру. Ну, а теперь-ка не доведаемся, бо він зараз просто мою пятерку скраде. Ну, глядим, коли він зараз візьме карту і буде пятерка. 6. А, ну ладно, ладно, тоді не мав рації. А, Тито 9. Ну так, то 9. Ладно, я не мав рації, вибачаю. Hit me. I'll stay. Навошта мне брать, коли у мяне гэтае самае 20?
вашу крайню карту, вашу. Йому я вже нічого не заподію. I'm gonna stay. А, ну затримка. Угу. Ай, ну і вольням. Let's move right on to the next game. Ну, да яго ўжо смярцельны да Гофмана. Я ты карту 5. Так, Hit me. ми берем. Так, ставку можна узнять. I'll stay. Ты выше 11, что? Так, что я козырем могу? Я 9 себе могу докинуть. Ну, не то, как был сенс. Мы берем. Hit me. Да ты издеваешься. I'll stay. А, не, 9 себе не докину, 5 у меня уже ее. Я могу 4 себе докинуть. А, ну я могу свою карту вернуть. Ладно, тогда беру. Hit me. I'll stay. Ладно, давайте беру. Я могу 2 раза вернуть карту. Hit me. Занадто. Вертаю. I'll stay. Ну, коли я зараз ту ж самую вытягну, это, конечно, не будет. Буду злый. А, дык чакай, я 4 зараз вытягаю, і ўсё. Ну, что? Ну, что я тягнул. Так, а я могу 2 козыры за раз? Ставка. Ну, бывай, Гофман. Большой. I'm gonna stay. I'll stay. In a ring. Clancy! Looks like Hoffman just won himself the consolation Жах. prize. No, no, no! You can't be serious! Don't kill me! Don't kill me! Don't kill me! He's dead. Він мертвий. Він курва мертвий, чуєш? Кажи, що ми закінчили. Okay, Гаразд, Кленсі, ти чесно виграв. Доведеться тебе... guess I'll set you up. Huh? А? А що б не провилазив? Гляньте на Гофмана. Та ти здекаєшся, чи що? Гофмана мені нічого не бракує. Думаю, треба зіграти ще один раунд. А, не те жарти. Чув, Гофмана живучий ти чи ні? Man, you tough son of a bitch. Like the man said, Мужик сказав, маємо зіграти ще один раунд. Та пайшов ти у сраку! Що ти сраку витворяєш? Треба ся підпустити мене, чуєш? Sick fuck! Talk! Бльовок хворий. Oh, what the fuck? Яка срань цього разу? I wanna bring out a Для нашого урочистого фіналу запросив свого любого друга. Знайомтесь, пан Піла. we got the distance. У грі відстань, що лишається до Гофмана. And Clancy, Внизу Кленсі, скільки лишається до тебе. this is how it's different. Боку відстань, на яку ви граєте.
Думаю про це як про масаж, типу шіац. But you better Я отримую задоволення, бо це останній масаж в твоєму житті. you're ever gonna get. It's your turn. Тепер твоя черга. You enjoying this, you? Блін, ти цим насолоджуєшся? Махау. Hit me. Give me another. Вижух на 18. Та пофігу. I'm gonna stay. Я не мог вылучить соперника крайний козырь на столе. I'm gonna stay. In a ring. Hoffman! You gotta be kidding me. Рубала, це гульня. Суперник бере з колоди найкращу для нього карту. Ну, це підтасовка йде. Суперник. Give me another. Що це за козир такий? Clancy, just give up. Ой, Be yourself and die already. да иди ты у пекла, говна шматок. Hit me. I'll stay. I'm gonna stay. I'll stay. In a ring. Clancy! Clancy, no loser! This game is great! You like that shit anyway. Take him a wife and daughter. Взяти карту 3. Hit me. Give me another. Hit me. Give me another. Що у мене є? Нічого. I'm gonna stay. Поки ця карта на столі перемагає гравець найближче до 24. Зміняє 17 замість 21 і 27 замість 21. Выложить на столе. Да что за читы пошли? I'll stay. Беру. У яго 3 схаваныя. А, не, у мяне 3, блядь. Hit Да me. пошло всю сраку, боже, я не можу з этой гульні. I'll stay. Три ўжо ляжыць, 2, мабыць, у яго тамака. Адзінка выкарыстаная, 3, 4. Ну, мне не выпадзе тое, што мне трэба.
Ну, двойка у яго можа там ляжаць. Глядзі, у яго 21? Альбо ён перабольшвае? Альбо што? I'm gonna stay. Скам. Ну, у яго там двойка ляжала. Інакш бы ён намагаўся там щось сцягнуць. Навошта ты мяне ў гэты 21 пацягнуў? Та нейкая. Hit me. Я хацеў забусіць ўжо дадаткі на сёння. Да пайшоў ты ў пекла. Ай. Ну, ставка 4. Хоць і выкарыстаў, 4 адбіваецца, у мяне 5. Трэба, каб памерці. Супернікаву крайнюю карту. Так пайшло ён. Oh, what the fuck now? I wanna bring out a deer. Да забі зяпу. Grand finale. Meet Saw. We got the distance left to Hoffman. Я посплю, пакуль ён распавядае гэта ўсё. How far to you? Вельмі цікава. Гална шматок. Saw's all shiatsu-like, but you better enjoy it, cause it's the last massage you're ever gonna get. It's your turn now. You enjoying this, you prick? Hit me. Я буду гарэць. Give me another. Я разлічваў на сюжэтныя дадаткі нейкія, ну, цікавыя, а не на вось гэты рандом. Hit me. Whoa, lucky you, Clancy. You will get a trump card. Give me another. Трэба ўжо дабіць, перамагчы гэты шмат лайна. Тут так і не сюжет, а просто рандом. Ну ё-моё, серьёзно. Hit me. Да пайшоў ты ў сраку. Я буду скаміць. За такую гаўніну. А прыйдзецца гэтай гаўну слухаць. Oh, what the Што за пакуты? I wanna bring out a deer friend for our grand finale. Meet Mr. Saw. У мяне аж ну мікрафон пачаў уцякаць у мяне. The distance left to Hoffman. And Clancy, this is how far to you. Ну яшчэ 1-2 разы і пойдзе ў сраку гэтая гульня. Just think of it as a massage, all shiatsu-like, but you better enjoy it, cause Ну it's тригерить мяне ўжо проста міхаюсь. ever gonna get. It's your turn now. You enjoying this, you prick? Прыйшоў на жахасцікі, а не на картачныя гульні. Whoa, lucky you, Clancy. You will get a trump card. Ну, ось такі скам ад распрацоўшчыкаў. Расцягванне геймплею не. Не, ну насамрэч на то прышпільна, но я просто я злуюсь раз тое, што абмежаваны час. Хцеў да 4-й упорацца. Да ідзі ты ў сраку з сваёй 9-кай, блядь.
Ах. Hit me. Jeszcze лепше. Граємо. I'm gonna say. Його. Покину козу. You gotta be У kidding. його на угол 15 було. Що гэта за козыр таке? Що за чити? Give me another. Clancy, just get up! Don't be selfish, you die already! I'm gonna stay. Thursday, let's find out who's lucky! It's a draw! І що у такому випадку? Get that crap! Ага, забудь сирен, починаємо нове. Угу. Чудовно. You love that shit anyway. Я ж так насолоджуюсь. Daughter. Знову 19. I'm gonna stay. Give me another. I'm gonna stay. Give me another. I'm gonna stay. Give me another. Як тобі 19 зараз? Сука. I'm gonna stay. Thursday. Winner is... Clancy! Oh, I'm scared now. Соперникам 18. Give me another. Відбувається. You didn't really think you could win my game, did you? Да, у меня нет 3 витягнуть. А 3 у його є. I'm gonna stay. Нічого не робив. Що, у його 21 уже? Thursday. Його 9? Ти падла. Обойдись. I'm gonna stay. Ё-моё. Give me another. Куздер залутав. Один. Так, коли у його було 21, ми забрали 3 у його. Ну, 2 одинки він скинув. 19 у його, може бути. Обойдешься. Да ну я кажу, не бери, ну й... Ой, боже. Give me another. 4. I'm gonna stay. Да иди ты в пекло, блядь. Thursday. Ну зараз я 5 витягну. Ай, трасса. И он не брал больше. Не хотел. I'm gonna stay. Он ніяк. Thursday. Того, что я ему брать больше, коли
Ну, зараз що є? Угу. О, у його 8 було. Ладно. Ну, до його це апошній раунд. Ну, тут зараз треба перемогти. Три. Clancy's gonna beat me. What can I do? I can't give up now. There must be something I can do. Oh yeah, I get something to say. І ти пішли. Я тискав найкращу карту. Ой, боже, хна. Включай душність. Поки ця карта на столі, ставки обох гравців є більшими на 100. Гравець не може брати жодної карти, навіть за допомогою козирів. This can't be happening. Вельми сумленная гульня. Ніяких чтов. Я ж не могу брать карты, так? Hit me. Угу. И козыры не могу. Но я могу мою карту вернуть. Могу узнять ставку. Бери з карти найкращу для нього карту. Ну я хв, яка у його. Ну, спробуємо, так. Hey, what the hell? Ну, отримлюється. Мабуть, ставку я ще докинем. I'm gonna stay. Son of a... I'm ending this. Мовити, любий ворог він статичний був. Отримлює. Рано вогняно. We're done now, right? Тепер ми закінчили, так? Ти угатаєш, ти згориш, Кленсі. Will you Тепер let go відпустиш? now? Хе-хе. Яке ж ти бездушне сучення. Hey, you impressed me. Так мене вразить, що я до тобі додаткову нагороду. Ми зіграємо в ще одну гру. Ти і я. Ну хіба життя не чудесне? Ні, я більше не витримую, будь ласка. Please. Please, God. Прошу, Боже. Давайте уже без карток гэтых. Я еще на гэтым скончился, и там окадалей то, что был за сюжет. Но. Ой, важно. Так, усё. Где можу нарешті ніякі сюжети більше? Упокоїлись нерви. А это знову Кленсі. Где? Where am I? You gotta be fucking Ти якийсь висраний жарт? Квитанки, кстати. Ну так. 1000 ніяких шестернів, вижити світанку. Створити збрухти зброю та боєзапаси. То... Так тут нема сюжету. Та ну вас.
Кам. Що це? Барки виробляє сталу кількість брухту. П'ять годин до світанку. Не, частка сама нормальовая. Ой, ось додатки. Да. Довго? Ти міркуєш, її хопить на цілий стрим? Ти і завтра у нас кінозалі. Можна перед кінозалі або після. Паустрими. Угу. А де ніякий рахунок там, докладний годинник. Ладно, все з гэтым зразумела. І що, спальня тое ж самое будет, что? Доньки. Мінігульні, короче. Знову куклинсь. Маргарет. Виспися, дорогенький. Ти дуже сподобався нашій донечці. Вона хоче, щоб ти був її старший брат. О, тільки не скачи від радості. Це ще зарано. Хочеш бути членом родини, маєш їсти як член родини. Смачно пахне, правда? 21 тиктоку? А, зрозумів. Коли все з'їси, станеш одним із нас. Тоді я звільню тебе і ти зможеш піти погратись. Але спочатку маєш усе з'їсти. Ого, на вигляд смачне, я цього не їстиму, воно смертить лайном, я не голодний, відпусти мене. Wow. This looks delicious. Really. Правді, просто чудово. Great. О, добре. Я повернусь трішки пізніше. Wait. Is there Кай, anything а є якась інша їжа? Ну, що ти це питаєш? Ти ж кажеш смачно. Тобі не треба нічого іншого. Жри кляту вечерю. Так. Що, лишкою нам визволяться? Ти з кімнати. I gotta do something. Серйозно? Так просто? Ну, ось тут така вже хоч не якась загадка, щось цікавій. Така ж година, як і на всіх інших. Запальничка. Ну, ось гэта вже адекватні. Можна висунути, якщо сильно потягти. Не тягні. Не сувається, напевно, зламала. Так, сюди картину треба. Давайте. Ага. Так, чекай, это за великая картина сюда. Так.
Не, ну за великая. Что это? А Инзой! Ну-кась. $25. Не 40. Холер болюча. Мя-мя-мя-мя-мя. Не, ну это треба понять. Ну там АКЮ некие функции. Что там казали? Захоп міміки. І створення 3D-моделів з малюнків. Бо туди можна будь-які речі додавати, просто закинувши вияву. А так це суперник Сімсов. Півдньово-корейський. Is that a key? Ключ. Так, ось, сюди треба малюнок вилізний купити. Сюди таке. І ще ніякі маленькі треба знести. Я ось за це і казав, що там може бути все ж таки інший кошт. За регіону. 1200. 1200 это. Зараз. Ой. Я 1200 рублей убил в это самое. $28 у меня. Убиваю. У нас навод-то нет, блин. 4 рублей. Ё-моё. Ага. Пыльная стрелка для тела. Так, а тут так пауков нам спалить треба. Shit. I'm not touching Я that. чого не торкатимусь. Сюди свечу можна усталювати, і не розбігуться. Ну, так тоже проблем робив на своїй інзої. Так. Где мне свечу знести? Так, я не могу усталювати час, сюди потрібний ключ. Могильчик пильнуть. Это ты... повышки? Ага. Это покой бабки. И тут только под ложиком у нас идея это самое. Як там его? Да ё-моё, я думал, он вычерпает это говно. А не будет жерти, ну тут серьезно. О, дурень. Точек, возьми набои. Я шо, у меня особливые набои, я не могу их пополнять.
Возьми набои, что мне... У меня особливые набои, я не могу их пополнять. Смени зброю, возьми набои. У меня нет gotta do 22 something. гранаты. У меня гранатомет. У меня гранатомет. Возьми снайпер. Что ты? Что так темно стало? А, я ж з гэтым ліхтаром. Тарны, що? Прикреплены корком для стены. Так я не за гэта, паспрабую падклупаць гэтай лыжкай, не? Для кот нейкі патрэбны. А, запальничка. Так, ну запальничка-то ё, але... Але... А, все ж таки можа. Не дапамагло. Не, ну не ГГ, я просто перезапустил. Я стратил трошки здоровья, но все ж таки он же может стать зараженным. Поэтому перезапустил. Ну, он, конечно, гений, то через то, что... Так, электар сюда можно? Не можно. Изменяется. Он и не. Is that a key? Ну, є символ некий. А я ХВ. До речі, дивно, що, до речі, на інзої, звичайно, нові гульні, які виходять, мають знижку. Ну ладно, $25 в будь-якому випадку, то не 40. Я все равно отчувально. Ну, я картину з інших боків гляну. Додали модку інзою, інзоюшку, інзою, божух, катушка з інзої, ніхуя собі. Я не бачу тут таку птаху. Ну хіба що кромкач на могильному камінці. Где человек? Только смерть только. Не подобно. Что вось гэта такое? Это листья? Не, щось не то. Давайте то. О, ладно, не все так просто. Ніяку взаємодії з чим особливо нема. Ось я не маю. А, такая у меня ж стрелка еще одинікова. Так, і щось кудись мені тонкою треба було, певно, не? Десь. Ти не можеш якось адмишки використати? О! Так.
5 година. Заміні відсутню стрілку. Так, вунь малюнок. Ой, божухна. Курва. What was that noise? Это за шум. Трасса. Ой-ой-ой. I can't let her see I've been out of bed. What the hell is all that? Це за бісовий шум. Ой. Ну, все, ГГ. Ну, зараз поглядім, як я таке. Now hold on. Хвилинку. Это так було. Ти зовсім стара з глузду з'їхала. Drawer didn't Ти know ж кляд не висунулася саме собою. what you get. Ось що ти отримаєш. No, no, no! Я буду слухняним. You better behave yourself, never. Далі будь слухняним. Ні, давайте на новое. Ну пришпільно. Ось гэта уже пришпільний додаток. I gotta do something. Ну так, не буду. Але вось зверці гэтага самого гадзінніку, ну щось не того. Не зачиняліся. Найс, щось з киришками. О, все ж таки можна зачинити. What was that noise? Та вішай ти. Дурень. I can't let her see I've been out of bed. Так, а лыжку ти можеш покласти на місце? Ну все, зараз нічого не відбувалося. What the hell is all that noise? Так я картини зараз не вирушив. Я нічого не чапляв, окромя годиннику. Хвилинку. І що? А нічого не змінилось. Ну, просто ява розігралась. Напевно, гэта ветер. Їж, ну, я ж приготувала саме для тебе. Не турбуйся, я дуже скоро повернусь. Мощний вітер перданув, ну.
Не чекає на там оказать дерева? Ладно. Так, а где великий малюнок находится? А, у нее там. Голка. Ну, пойдзе ў якасці гадзіннікавай стрэлкі. Так, атрымліваецца, мы тут такая яшчэ і пакаёўкай падпрацоўваем. Трэба ўсё трымаць у тым стане, якім было. І куди? Ёперная маці. Спочатку смерть подарувала темряву чоловікові заходу, мандруючий чоловік віддав свою плоть 4 звірам на землі і, прийшовши на схід, він обуглився від палкої радості. Damn it. Damn it. Не, бабка, ганяю туди-сюди. Я одразу ще вернув, як було. Лукасе, знову ти? Повтори, хлопче, не шуми. Усё на місце. Я шо? Я нічого. Та ён дурень не може, він і жерці може. Райський запах, правда? Що він спеціально для тебе приготувала. Що? Тут хтось був? Да у сенсі. Що як і було? Щось не так. Що не так? Я все вернув. Ох, просто уява розігралась. Я знала, що ти ще не з'їв, тож принесла тобі щось інше. Ні, я вернув картину, як було, одразу. Who the fuck are these people? То вони в сраку такі. Ну-ка. Ага. Oh, God, I love home cooking. Ох, люблю домашні страви. Так, ну пальник так, до речі. Зараз ми зможемо павуков прогнати. І віделіць є. Так само до нагоди. Ё-моё, ні холера не бачиться, не можу нічого зробити. Паливо, да ти жартуєш. Літка, ні, на місце. Is that a key?
Так, я трошечки заскаміў і, падаецца, я зрабіў скриншот тої нотатки. Ну-кась, я не зрабіў. Зрабіў. Так, спочатку смерть подарувала темряву чоловіку із заходу. Мандруючий чоловік віддав свою плоть 4 звірам на землі. І прийшовши на схід, він обвуглився від палкої радості. Ну, я тільки нотатку побачив, і ось ніяку холеру, і до якої там ококлюшці, щось таке. Так. Так, ну смерть. Мандруючий чоловік віддав свою плоть 4 звірам на землі. Тухтаніка. А що на гэтым малюнку маленьким? Ні. А з іншого боку нічого нема? Ні. Так, ще раз. Темрява чоловіку із заходу. І як гэта може бути до символу тичиться? А вулиця від палкої радості. Ну, припустим, їх так. Ну, зараз. Пальник тогда поставлю. Не може? Чекай, видали з этим. Ух ты, Ник. На відельці, до речі, змія намальована. На лишці. Яблук. О. Ага. Тоді, ну, що таке нотатка, що нам дає? Що ж таке? А, добраніч, ну, я справді був бачити. Доброго відпочинку. Дякую за бітік. Мяу. Дякую за підтримку. Тож які. А, ну так. Яблук перший, бо твоя лишка була зараз віделіс, ну, отримлюється ще третя зустріча буде. Так, а тоді все ж таки гэта малюнка утычыцца у нас. Смерть подарувала темряву чоловіку із заходу. Так, на схід обуглився від палкої радості. Это на кончаток. Первым звером. Ага. Не, спочатку гад, потім листя, потім яблук. Гад, листя, яблук.
Ой, не то. Оп. Да не то, кап. Лена пришпільна. Але замок мы уже сюда не вернем. Вовняна. Ага. Тут только нам треба фігурки. Загук. А, нотатка змістилася. А я скріншот використовував. А, змейный ключ у нас іде до люку под ложком. Между ворона. Что за гук? И шо? Е-мое. Угу. Дашь рада видельцам? Да се. До палова. А, вот, до пыльнику буде. Зараз можем пауков прогнать. Тут Сэнди не может не... Ты замаха уже. Єднать. А, во. Спам. Спокуса. Ёп твою. Ой-ой-ой-ой-ой. Забери ты пальник, ты дурень. I gotta get back. Так, ну певно все. Одиное, что то, что замку нема на дверах, а він його не верне. Мені до подоби, щоб тебе. Не, ну картины на месте. Годинник я не отчинял. Нектар на месте. А, блядь! Блядь! Не проступился. Курва. Что на новую? Так I обосраться. gotta do something. Свои слова назад, ну. Ну так, вот я уже ведаю. Так, яблок, листья, гад. Гад, листья, яблок. Так, ну нам пальник усё роўна знадобіцца. Нам трэба, каб яна прыйшла, прыцягнула іншую страву. Нам трэба яе будзе паганяць. А паганяць мы можам усё роўна цераз гадзіннік. Потым праз кнігу. Так. Ну, я амаль нічога не рабіў.
тут пальничку можна забрати. Давайте ще палива. А, я швидкість не маю. Ну ладно. Так, понеслося. Давай відчиняй. What was that noise? Картина. А, картина. Ні, все добре. Як ж я так обосрався-то, ну? Can't let her see I've been out of bed. А в сенсі він не може... Чому він... Чапись, дурень! А що він у минулий раз ніхто не зробив? What the hell is all that noise? І так і повинно було бути. Back. Хм. Now hold on just a minute. Може я все ж таки не помилюсь тоді? Треба було все ж таки сюди глядіти, коли натискав чекати на Маргарет. Come on now, eat up. I made that just for you. Don't worry, I'll be back real soon. Такий який сенс? До речі, то, що прибори зникають, я їй не клопотять. Лишка тут така лежала, і неї кудись. Ну, зжер лишку, ну буває. Так, зараз я ще раз її тригерим, бо нам потрібно віддалі. Головне зараз не переплатити нічого. Так. П'ята година зараз. Shit. А то, що іншої години... Ой, бля! Ну, я трошки ще погрукотав. Ну, це все Лукас. Це не я. Ну, немає інтерактиву на самим этих наручниках, на самі. Тільки чекати на Маргарет. Ось гэта цудоўны дадат. Ось гэта цікава. Но мне адразу, роўна адразу не атрымаецца цераз тое, што мне патрэбна яшчэ відэліс, каб паліва ўзяць.
Now that just smell like heaven. I made it especially for you. Чого боїться? Я наоборот веселюся. Someone been in here? Oh, something ain't right. Напевно, просто вітер. Напевно, моя уява. Oh, just my imagination. Столик біля ліжка. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you. Там ока нема взаимодействия на том столику, кроме маленечкого годиннику. Who the fuck are these people? Так, сюда. А, ти маєш на увазі пальник на гети? А, усё. Ну, там окей. Ну, там ти і справа, що я клопотився об этом. А як? Не-моё. 4 ранку, так. Да, так. Нема контекстного взаимодействия, я не могу вернуть этот пальник. Бесіти і спати. Хочется это провести в это квеструм. Так, просто вернуть эту картину бой на... I gotta get back. О, я тогда не поглядел на гэты бок. Треба было поглядеть в той бок, и все. Ну, минулый раз, до речі, я не зреагував на відсутність замку, тому все добре у нас. Now hold on just a minute. Ну, ша. Ой, старая, пей пігулки. Ну, здається, все до ладу. Everything seems in order. Єдине, що пальник у нас інше. Чого ти такий упертий? You better eat. Я сказав, їж, інакше запхає тобі в горлянку. Так, добре. Для картини у нас... Топор. Що я нам дає? А, я веду. Ну, можем. І що? Так. Я далі не веду. Или у сюзести будет добрый коншаток. О! Бачу. А где пробка-то? Я ж ее забрал был. Что?
О, їх наоборот треба прибирати. А який сенс? Ліхтарний ушак Б. Стічку неможливо здати руками. Має цікаву форму. Щось поєднати можна. Може... А! За допомогою його треба буде зробити вияву. Але треба засілкувати цей ліхтар. Так я не хочу використовувати нічого. Це його любов до літних людей. Ну ша. Ой, старай. Да йоме. Перезапустим. Окей, давай я сам. Я зараз перезапущу, ладно. Да йоме. Ну ша. Ой, старай, пей пігулки. Ну, здає. Йоме. Не? Ну ша. Ой, старай, пей пігулки. Ну, здається. Ага. Сховать просунок в синій комнаті, аж на бабулю кривдям. Так він не хоче його брати. Oh God, I love home cooking. Чекай. Взаємодія. Ну, коли використати альбо віддельці лишку, він же ж дурень з'ясі його. Це почастунок. Ну, може нож повинен притягнути. Ну, нам треба знову круг ніякий зробити. Так, ну... Ось гэту... Чекай, а я її вже... Шаг А. Не, ну мне не треба його забирати. Ой, я дурань. А я не змогу ліхтар повесить. Бля. ГГ. ГГ. Срака. Так, медаль зброї не лічиться. Топор не лічиться. Я так розумію, нам треба у руку взяти нож, щоб ми могли зрізати. Да рішився, но... Ладно, ну треба зрозуміти все ж таки, які є ще ми шуму повинні зробити. Чи може през годинник просто... Ой. Поєднать. Ну давай поєднаємо. Ну так я не могу ліхтар вернуть, уже все, уже нічого не зробиш. Ну, за допомогою гэтага ми силует повинні, напевно, зробити. Но частку силуету замаємо. Але яшчэ змея патрэбная. Гэта не будзе падобнае на змею? Ага, да того. Не.
Пу-пу-пу-пу-пу. Не хапляю яких-небудь ще речей. Ладно. Тоді зараз пробку не кранаємо, просто поганяємо бабку туди-сюди ще раз. Ну, ай божухне. I gotta do something. Ну, чому? Цікаво. Так. Ось ти. Валера, я уже забыл. Не, все. Редбульками. Так пятница ж. В кинозале. И будем гулять. Блин. What was that noise? А як ви? Щось оберем. Да вешай ты, гэтый ліхтар. А, это не ліхтар. Ладно. I can't let her see I've been out of bed. За місяць лягати. Ну так. Этому неделю. Да не факт, що ще буде. Там ще не тримає. What the hell is all that noise? Ну, коли не тримається, будем походиш. Альбо стримагучки. Не, ну можна пристанок добивать додатки. Тоді будеш шкодувати, що не трималось воно. Не? Хвилинку. Just my imagination. Ага. Уява. Згадую Новий рік. Come on now, eat up. I made that just for you. Don't worry, I'll be back real soon. Ганяємо бабку туди-сюди. Трави готую. І все. Такі неудячні. Так. Добре. Ну бери, ти глядиш. А я що? А я нічого. Damn it! Так. Новий сніданок.
Чекай, ну я ще раз прих... А, ну так. Telling you, boy, keep it down. Нам же ж бутильку jeszcze треба буде відчинити. Don't that just smell like heaven? I made it specially for you. Угу. Huh? Та давай худший вже. Been in here? Есть хочу. Заходь. Oh, something ain't right. Well, everything seems in order. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you. Як на контині жити робіть. Я не веду, що там у кадаки Who the відказ. fuck are these people? Так, делец. Сюда. Так. Полнишку не взял. Дверь зачини. Я не сами зачиняю. Да не. Shit. I'm not touching that. Так, клеваем. Запальничку. No. Так, картина. I gotta get back. Так. Моток шкла, а я не бачу. I'm not enjoying this, dang it! Huh? Now hold on just a minute. Oh, just my imagination. Ugh, why are you so stubborn? You better eat or I'm gonna shove it down your throat! Так, припустимо відчинім. Oh god, I love home cooking. Ну нам зараз треба знову пошуміть. Ну, Темра нічого не може робити. Люстерка. Не, воно не інтерактивне. Не? Уже не турбує? Эй, старая. Бум-бум.
А де ніяке інше екранізація, що потрібне? Тобто мені... Що? Дивно. There's gotta be another way. Папка. Мне ножик потребный. Тягни іншую страву. Это уже холодное. Да так я не могу его активировать. Он один раз спрацовывал. Или я картину вытягал от маятнику. Ух ты, Ника. А, слухай, давай спробуем. Маєш рацію. Ваза активний, ріховити. Ну і там і шухляди активні, ну... Може, все ж таки не усе. Ну. Ты куди старая поділася? Не чекається. Холера. Где ж мне які нож заметь? А там певно нельга по... А, йти можна. Или нічого ж не зміняється. Нет, тут оказано темно. Это змей. Мне нужность. Логичнее, что старая притягнет. Я не ведаю, як його привабити сюди. Хочемо заховати ще. Я шухляду що я блокую, але я певно оглядав, там ока нічого не було. Ті зникли.
Мє. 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 Мог би перепалити. Можливо, здерток. Ну, він вимагає менавіта нож. Нельзя. Ну. Так. Это сюда. Вот сюда. Вот сюда. Ось ее инструкция. І була ну, умовна годинна стрелка. Ой, не то я. Дурень. Ух ты, Ника, я... Вторая замахала. Приходь сюди, курва. Текст анотації був об тим, як усталювати малюнки, каб отримати код до дверей. Это мы уже робили. Мабуть, она там уже затычки в уши себе запхала, ці что? Ну, адзінае, што я магу зрабіць, гэта адчапіць вось гэтыя штукі. Але ў такім выпадку я не змагу вярнуць ліхтар на месца. Или вось гэтую адчапіць. Ай, лухта нейкая. Не разумею. Гэтыя халеры не інтэрактыўныя, пакуль я не ўключу гэты ліхтар. Каб ліхтар включыць, трэба стрычку гэтую здзерць. І той не факт, што там не спатрэбіцца які-небудзь элемент сілкавання. Не. База, ну...
Як же я не турбую в эту группу-то больше? А, гэта что такое? Шо? Мертвая мышь и шо? Ничего з ёй не зробиш. Да. Ладно, робим ГГ. Певно зламалась. До сюди. Ні холера не зрозуміла. Ну що, мені гэта ж нічого не дає. За виником. Є ще одна миша. Ехай выше рыбить. Глухий кут у нас. Просто нічого нема. Не можу чимось допомогти. Ладно, напевно, тоді справедливо наступний раз щось будемо робити. Пішовку. Де вона? Де вона? Вот така. А, ой. А ёперная мать, ну. Не, ну гэта нотатка, 24 січня. Маргарет знову розлючена. Я можу впоратись з нею, коли вона кричить. А ось коли вона замовкає, тоді стережись. Варто сказати їй лише слово, як вона миттю навісніє. Єдиний вихід — мовчки причекати. 28 січня. Бодай тій здоє. Маргарет лише трохи накричала на неї, а вона кинулась погрожувати їй ножем. Дістала його з-за комода. Хто зна, де вона... де вона ще заховала. Треба мені перевірити за всіма меблями в будинку про всяк випадок. Що я маю робити з тим дівчиськом? Таке враження, що вона не цінує люблячої родини. За меблі. Курва! А я вже все списував проходження. Не, ну казали за комодом. Комод, чекай. Ну він же ж оттуль його прибрав, напевно, не? А вунь нож.
Та ёб твою мать. Ладно. Спроба номер 15. I gotta do something. Нарешті у нас є прогрес. Так, ладно. Мені зараз... Так, малюнки. Не, навіщо мені малюнки? Зараз же годинник. Добраніч, хлопці. Дякую, що була. Доброго відпочинку. Ну, ми допройдемо ту холеру. І пробуємо. І тихо спробуємо. Будемо відпочивати так само. Побачите, мяу. What was that noise? І ще раз минуло днем народження. I can't let her see I've been out of bed. What the hell is all that noise? Треба буде поглянути стрими по Інзої. Або не поглянуть. Ні. Oh, back. Не спойлерить себе. Когда ж там українське аніме? Різ по-англійську глядь. Huh? Now hold on just a minute. And his name is John C. Come on now. Eat Час на Фоксі пішла. Take that just for you. Так, ну гэта 15 злотих насамрэч. Back real soon. Ти дякуємо. Ой, бля. А, ой, мені захопить. Брани. Я вже дешалів трошки. Это дякуем. А, Дед Максим, божухна. От браузер не... тільки почав відчинятися, я пригадав. Дякую. Я думаю, йому підписку Patreon. Так, добре, протягуємо. Так, теперь-ка ее. Спочатку те саме. Решта. Масуємо нотатку на усілякі. Ніхто
Ніхто не шумить, все добре. Damn it. Damn it! Is that you again, Lucas? I keep telling you, boy, keep it down. Угу. Ну, я ж так і не достався до його. Та увага розпиляється, звісно. Розне. Так, сюди відвідали. Сюди пильник. Don't that just smell like heaven? I made it specially for you. Huh? Has someone been in here? Oh, something ain't right. Well, everything seems in order. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you. Так, Who the fuck are these people? зараз тоді. Хутко я ще раз реєструємо. Красивый яблок было. Запальничка. Бутилька, до речі, вибухнула, а уламка у шкло не було. А, картина. Get back. I'm not enjoying this, dang it! Ой, треба було рондель відчинити. Мабуть, зараз би не лаялась. Ну ладно. Huh? Now hold on just a minute. Щоразу забуваюся. Хочу відчинити рондель. Well, everything seems in order. Ugh, why are you so stubborn? You better eat or I'm gonna shove it down your throat! Ні, жерці 100% не треба. Ми ж все ж таки хочемо позбігнути зараження. Як я гэты дурень все ж таки ну, додумався менавіта скинуть кудись страву, було б розумні. Вельми.
А, і сюди ліхтар встальовують. Во. Добре. Картину верну. Усілякі. Видно. З другого боку, конечно, зараз... Ні, напевно, ми більш Маргарет зараз не побачимо, повинні вже мене утягти зараз. Бо до минулого стану ми покой не приведем. Да чини ты двери. Махал. Але як ми гада зараз зробимо? Ой, ну так, гада. Так. А, о, есть, мать. Мы один замок отчинили, что ли? З этим, конечно, питання. Ну, это не то. Видовочно. Может быть подобное на это. Наверное, стоит. Завеликая. Я спробував віддільцем, певно, ні? Ну, поєднати невідомо що. Відділець ні з чим не єднає. Де ду... Вышка ни с чем не одна. Топор ни с чем не одна. Напальничка так само. Нож так само. Единственное, что могу поеднать, это... Не. Поверну.
Чакай. Може так. Слухай, маєш рацію. Капець. Сидите. Упс. Тут? Quick, quick! Use your head! Головою. Що мені зробити? Куди мені ліхтарка діть? Говно. Так ён у мяне ў руцэ. Не можеш сховатися, не? Ну, зачекає, мабуть, сидя. Ну, подобно все ж таки не сидя. Наш би забрав. Ні. Ну, мені боляче, сучить ти сильно. Де той ключ ти? Не сранець. Зараз ножем ударишся. Уи! Ну, Клэнси, ты все равно помрешь. Ну, гэта было прышпільна. Гэта спадабалася. Так, добренько. На гэтым досыць. Гэта ран. Трэба ісці адпачываць. Пакінем рэшту на потым. У нас все яшчэ её сюжэтны дадатак. Зараз. Глянем, до кого пойти. Давайте мода рынка. Там кроме. Ну так, вось гэта цікавенькі дадатак дабаўся. Але карты мне, канешне, дуб падпалілі. А нож быў за гэтым, за камодам. Была нататка у паліто у пакоі.
навешал. Аб тым, што Зоя любіць хаваць кудысь ножы. Ага. До рынка хардов толькі што рэйд зладзіў, ну і мы. Книжки в рейд пройдем. Так, ну добренько, добренько. Ось гэтым конструктом я задоволен. Ой. Ну, пришпилен. Ну, додаток за крысы. Ось такое собі. Не тое, каб быў цікавы, ну, затое доля Лукаса ўжо стала вядомая. Ой. Так, ну увечары у нас кінозалі, напэўна ж. Чагось паглянем, чагось абярэм. Можа, Юнайт щось замовіць. Ну так, не да 6. Ну, учора сюжэты дабіваць, гэта ўсё. Ну, ўсё ж таки гульня атрымалась карацей. Я разлічваў 60 гігоў на хвіліначку. Угу. Ай. Брухна, яшчэ падумаць, нават калі яна будзе Зоі, а колькі ж Зоі это будзе важыць? Се. 25 доляраў. Ну, не 40. А щось водгуку пакуль няма ніяк. Добра. Усім добрага адпачынку, усім дабраныч.